Все сидят, и у меня нет звука. Добрий день всім. Ми вітаємо вас. Знову Що ж тут це говориться на те, гречка? що ми знаходимося в стані війни з Росією, власне, але Генеральна дирекція з обслуговування іноземних представниць працює, незважаючи на війну, і робить свою роботу на перемогу України на чолі з шановним Павлом Олександровичем Кривоносом. І тому, якщо працює ГДІП, який забезпечує наші посольства комфортом і всім необхідним для їх нормальної роботи в Києві, то відповідно і ми також підключаємося до цієї роботи в рамках ГДІП, так, і відновлюємо наші круглі столи по актуальним проблемам зовнішньої безпекової політики України. І сьогодні ми на порядок денний вибрали дуже пекуче питання, так, від якого залежить сьогодні дуже багато і на фронті, і не тільки на фронті, і, можливо, доля нашої перемоги. Ця тема називається так: стратегічні пріоритети української дипломатії в російсько-українській війні, зброя понад усе. Ми запросили сьогодні таке сузір'я самих іменитих і самих відомих експертів всім вам, так, які ви всі прекрасно їх знаєте. Я думаю, більших фахівців, ніж вони, важко знайти в Україні. І я ще раз хочу нагадати вам, що наш круглий стіл має певні принципи. Це бути поза партійними суперечками, так, поза партійними позиціями. Ми віддзеркалюємо чисто експертну думку, так, і даємо об'єктивний аналіз про цю проблематику, яку ми піднімаємо. Сьогодні, як ви знаєте, у нас на обговорення було, якщо по слайд нам додатковий ведуть, сьогодні на обговорення у нас дуже багато питань. Так, тут не випадково ми взяли такий девіз нашого міністра закордонних справ. Можна назад перекрутити? Міністра закордонних справ пана Дмитра Кулебу, який сказав, якщо можна, перекрутіть, будь ласка, цей девіз, хотіли б, якщо Україна не отримає зброї, воюватиме лопатами. І це дійсно крилаті слова, так, які підкреслює нашу мету, нашу цінності і ту вартість, за яку наші бійці віддають життя. Другий така крилата фраза командира британського есмінця Defender. Це девіз цього британського есмінця, як ви знаєте, цей інцидент в Чорному морі, коли цей есмінець намагалися атакувати там російські військово-морські сили, а він заявив, що ми йдемо в територіальних водах України, незважаючи на те, що там ви окупували Крим. Так, девіз цього есмінця: захищаючись, перемагаємо. Я думаю, що це девіз саме для України. Ми ні на кого не нападали, ми захищались, але захищаючись, ми переможемо. Відповідно, під таким девізом, я думаю, і має проходити наш круглий стіл. Хотілося б, щоб на цьому круглому столі ми обговорили цілий комплекс питань. Тому ми і зібрались таким великим колом, що ледь ми помістились тут за цим круглим столом. Тому я хотів би, щоб ми все-таки вписались відведений нам час, але я думаю, що дискусія у нас дещо затримається. Тому для доповідачів ми відведемо від 12 до 15 хвилин для того, щоб у нас залишився час на дискусію. А питань тут дуже багато. Коли говорять нам, що нас Росія переважає багатократно там в озброєннях, в боєзапасі, то відповідно в суспільстві виникають питання: а де ж наш боєзапас?
який ми отримали 12 мільйонів автоматів, 12 мільйонів кулеметів, більше 2,5 мільйонів боєприпасів, 4080 танків, 5500 бойових броньованих машин, більше 4000 артилерійських систем, 1090 бойових літаків, так і 330 гелікоптерів. Куди, власне, все поділось? Тому що, якби це збереглося, то, я думаю, ми б не шкодували про те, що ми віддали тактичну ядерну зброю, і Росія б на нас ніколи не напала з такою потугою. І це дуже велике питання сьогодні для всіх нас. Оскільки виникає така проблема з дефіцитом, то тоді як ми будемо захищатись, коли Росія цей формат перевела, власне, в війну за виживання. А війну за виживання, як ви знаєте, це довготривала битва, і тому, відповідно, ми повинні мати, власне, такі озброєння. Чому так вийшло? Аналізувати ці причини сьогодні, очевидно, можливо, пізно, але дуже потрібно. Постає одне питання: а який опорний варіант воєнно-політичної обстановки був прийнятий за основу нашого керівництва? Які розрахунки були для того, щоб обороняти країну? Тому що, якщо ми подивимось на те, що було до 2013 року, то у нас 4040 танків чи 80 танків у Збройних силах залишилось 683 танки. З 5050 бойових броньових машин 1965 танків, 72 гелікоптери і 379 артилерійських систем. Якщо подивитись на наші військово-повітряні сили, де ми мали 1090 бойових літаків, то у нас на 13-й рік залишилось тільки 160 бойових літаків. І тому ми маємо величезний дефіцит в авіації сьогодні, без якої ми не можемо розпочати успішний наступ. Інше питання полягає в тому, 8 років пройшло, як ми готували наш оборонно-промисловий комплекс, знову-таки під опорний варіант воєнно-політичної обстановки. Так, і чому ми не побудували жодного патронного заводу, розуміючи при такому дефіциті нашого боєзапасу? Так, і це теж питання, яке сьогодні залишилось без відповіді. Але всім відповідь є на те, що як далі ми будемо проводити контрнаступальну операцію. Тому що ми також несемо великі втрати в бойовій техніці і особливо в боєзапасі. Офіційні цифри, і я думаю, пан Олег Володимирович нам може підтвердити, та і Андрій Павлович, що у нас, в принципі, російська перевага в артилерії десь від 15 до 20. І виступав речник Пентагону, здається, вчора, і сказав, що ми будемо вивчати цю історію ведення нашими українськими бійцями, як можна при такій перевазі стримувати противника. Так, тобто вони вписали, власне, нову сторінку воєнного мистецтва. Але виклики ще більші, пов'язані з тією дискусією, що на Заході, і позавчора CNN про це писало, що в Білому домі Антонов там проводили таку дискусію, що Україна, власне, все рівно не звільнить ці території, то чи є сенс надавати нам велику зброю і скільки її потрібно. І ми бачимо, що в Європі ця хвиля розганяється, що Україна все рівно не переможе, треба терміново переговори, треба впроваджувати ceasefire. А якщо впроваджувати ceasefire, то навіщо тоді давати озброєння? Чим більше ми будемо давати озброєння, тим довше буде вестись бойові дії, не буде ceasefire. І це теж дуже великий виклик. Отже, ми бачимо, що з постачанням зброї ми критично залежні сьогодні, залежна наша доля нашої країни, так і безумовно залежить майбутнє Збройних сил. Тому ми і виносимо, власне, на обговорення ці всі основні питання. Чи можемо ми за допомогою цієї допомоги Заходу отримати воєнну перемогу? Це ключове питання, яке стоїть сьогодні для всіх нас. Які є для цього можливості? І, відповідно, тому ми і запросили самих іменитих аналітиків, які займали високі державні посади, так, які працювали в Генеральному штабі, колишні військові. І ми запросили наших союзників,
так, які нам віддають безмежну допомогу, все, що у них є. Це, перш за все, Словаччина, Польща і Британія. Ну, на жаль, представники в силу своєї зайнятості, представники посольства Великої Британії і Польщі не змогли прибути, але зате у нас є Матуш Корба, заступник посла Словацької Республіки, і, безумовно, ми йому безмежно вдячні посольству за те, що вони зголосились прийти і висловити свої думки з цього приводу. Так що на завершення я хотів би представити всіх наших спікерів. Це, перш за все, Володимир Станіславович Огризко, ви його дуже чудово знаєте, як державного діяча, як міністра закордонних справ України з грудня 2007 року по березень 2009, надзвичайно уповноваженого посла України, також міністра оборони України Андрія Павловича Загороднюка, який був міністром оборони з 19 по 2020 рік, і теж людина надзвичайно компетентна. Сьогодні він очолює Центр оборонних стратегій і, безумовно, в курсі всіх справ. Ну і, власне, Валентин Володимирович Бадрак, теж відома вам постать. Так, він очолює Центр досліджень армії, конверсії і озброєння. Дуже компетентна людина в галузі озброєнь, в галузі діяльності воєнно-промислового комплексу і так далі. Пана Матуша Корбу я вже представив. Та Кетрін Девенпорт в силу зайнятості останній сьогодні її зранку задіяли, вона не може. Те ж саме і дефенс-атташе, заступник дефенс-атташе Польщі, Гумніцький теж не зміг. Але у нас є Олег Володимирович Жданов, який компенсує наші втрати, я думаю, сповна, і завершить, як завжди, глибокими висновками і прогнозами Микола Вікторович Сунгуровський. От така у нас сьогодні делегація тут присутня, і я думаю, ми можемо розпочати наші презентації. Володимир Станіславович, вам перше слово. Так, про наші пріоритети української дипломатії. Дякую, Григорію Миколаївичу. Дякую, шановні колеги. Мені приємно бути в черговий раз в цьому дуже фаховому товаристві. Хоча розмова сьогодні буде йти більше про військові справи, я все-таки попробую, виходячи з теми нашої розмови, стратегічні пріоритети української дипломатії, поговорити і про ще один момент, який мені здається дуже важливим. Ну, знаєте, кажуть, що у нас є два фронти. Один той, який на полі битви, а другий дипломатичний. І очевидно, що вони дуже-дуже взаємозалежні один з одним. І якщо є якісь результати на одному, то це відразу стає зрозумілим на іншому і навпаки. Тому я залишаю для наших шановних експертів, які дуже добре знаються на військових справах, їхню справу. І тому попробую трошечки поділитися з вами своїми думками відносно деяких дипломатичних моментів. Знаєте, як у літака є два крила, так само і тут, якщо ми не говоримо про політичні аспекти того, що відбувається, то ми можемо завалитися в один бік і потім не вийти з піке. Тому я думаю, що до цього пріоритету, про який сьогодні, Григорій Миколаївич, ви заявили, зброя понад усе, я би додав би ще один. І він, за моїми переконаннями, називається так: заперечення Росії. Я зараз поясню, що я маю на увазі, тому що вже сьогодні, коли ми лише перебуваємо от в цій гарячій фазі війни, ми повинні розуміти і думати, що буде після війни. Після того, як російська орда зникне з української землі, і яким чином ми повинні діяти, і що для цього варто було б зробити. Я думаю, що в цьому контексті ми лише на початку свого шляху, тому що далеко не всі західні партнери сьогодні
розмірковують саме в такому дусі. А що буде після того, і яким чином нам треба моделювати ситуацію, безпекову ситуацію в світі після того, як війна переможна для цивілізованого світу закінчиться. Мені здається, що нам треба зараз українській дипломатії акцентувати увагу на кількох важливих тезах, які ми маємо щоденно доносити до наших західних партнерів. І слава Богу, це не тільки завдання сьогоднішнього дня, ми це робили і робимо постійно, і вже є ознаки того, що нас чують. Я маю на увазі тезу про те, що Російська Федерація є екзистенційною загрозою для всього цивілізованого світу. Ми про це говоримо з 2014 року, може навіть із 2008, хоча тоді нас взагалі не чули. Зараз це все починає звучати значно, мені здається, ефектніше і випукліше. Так от, те, що сьогодні і завтра на саміті в Мадриді буде прийнято рішення про те, що Росія буде оголошена як постійна і глобальна загроза для Альянсу, це, мені здається, є вже першим дуже важливим і дуже правильним політичним рішенням. І ви знаєте, я думаю, що якщо говорити про значення цього саміту, то, мабуть, в цьому і буде полягати його ключова роль. Бо це означає, що нарешті закінчуються оці абсолютно безглузді розмови про спільний простір від Ванкувера до Владивостока, про те, що ми будемо вчити Росії демократії, про те, що ми будемо намагатися втягнути її в європейські цивілізаційні процеси і так далі, так далі. Слава Богу, здається, після всього того, що відбулося в історії відносин Заходу і Росії, для Заходу наступив момент істини і момент просвітління, я би так сказав. Нарешті зрозуміли, що ця країна є країною, з якою не можна мати справу. І це, я вважаю, вже дуже великий позитивний момент. І це, до речі, говорить про те, що ми все-таки досягли певної мети, коли всі ці роки, до цього часу поки безуспішно, але зверталися до наших західних партнерів, але тоді нас впритул не чули. Другий момент, на який ми повинні звертати увагу наших західних партнерів. Ми повинні, я думаю, звертати їхню увагу на те, щоб вони прийняли як основу тезу про те, що майбутня система глобальної безпеки не повинна включати Російську Федерацію як таку. Це начебто само собою випливає з першої тези, але коли ми чуємо розмови про те, що Росію треба зрозуміти, що її не треба ображати, що її не можна викидати з загального світового простору і так далі, то ми знову повертаємося до того, що було до 24 лютого. Тому думаю, що якщо ми говоримо про глобальні проблеми безпеки в майбутньому, то ми повинні зрозуміти, що це мова йде про цивілізований світ, який будує свою систему глобальної безпеки, яка буде протидіяти фактично тоталітарній системі, яку хочуть створити Росія, Китай, і деякі інші країни. Це означає, що, безумовно, на порядку денному буде стояти і тема реформування НАТО. Про це зараз говорять уже в самому НАТО, і дуже добре, що дискусії почалися, починаючи від того, що треба відмовлятися від одностайності при прийнятті рішень, бо це перетворює НАТО в ООН, коли розмов багато, а рішень мало. Але це так само має передбачати те, що НАТО повинно перейти з Північної Атлантики на глобальний рівень. Вже зараз ми бачимо дуже правильні кроки, які потім можуть з'єднатися в цю глобальну систему. Ми бачимо фактично військовий союз США, Британія, Австралія. Ми бачимо розмови, які йдуть між США, Японією, Індією і Австралією. Бодай поки що це більше політичні дискусії, але з перспективами на військово-політичний аспект так само. Таким чином, поступово НАТО має скластися в глобальну систему, яка буде
протидіяти тому, що називається глобальний авторитаризм. І насправді сьогодні не йде війна проти України лише. Фактично Росія оголосила війну західній цивілізації. Вона сьогодні практично хоче довести, що західний лібералізм є абсолютно неадекватною концепцією. Що це концепція, яка за своєю суттю є програшною. Тому Захід не має права програти в Україні. Якщо він програє тут, він програє в цілому по своїх, так би мовити, цивілізаційних і ціннісних основах. Далі, я недавно з величезним здивуванням почув фразу від прем'єр-міністри Естонії про те, що згідно з концепцією НАТО, країни Балтії в разі нападу Російської Федерації будуть звільнені через 180 днів. Ну, я не знаю, яким чином в НАТО думають звільняти спустошену територію, тому що через 30 днів на місці Талліна буде Буча, на місці Вільнюса буде Гостомель, а на місці Риги буде Бородянка. А через 60 днів всі національні в лапках меншини для росіян будуть в Сибіру. Тому що звільняти через 180 днів – це теж велике питання. Тому, мабуть, в НАТО треба реально переосмислювати те, що вони пишуть, і те, що вони думають. Тому що якщо вони хочуть бути адекватними, то це має бути адекватна стратегія. Ну, поки що такого, на жаль, в деталях не проглядається. Наступна теза, яка мені здається важливою, це те, що вже зараз треба думати, що відбудеться з Росією після завершення цієї війни. І тут, як завжди, є у мене ще 3 хвилини, 4, є два варіанти, дві опції. Перша опція – Росія як політична даність залишається на карті світу. І друга опція – Росія не залишається на карті світу. І отут відповідь на це запитання, власне, буде формуватися вся наступна ідеологія і всі політичні рішення, які мають бути прийняті. На мою думку, на мою особисту думку і на думку моїх колег з Центру дослідження Росії, Росія після того, що вона вчинила в Україні, не має права залишатися політичною реальністю на цій землі. Вони довели, що вони живуть в абсолютно іншій політичній дійсності, яка заперечує сама сутність співіснування нормальних цивілізованих країн і народів. Тому, на мою особисту думку, ця країна не має і не повинна мати політичної перспективи. Я даю собі звіт в тому, що це розрив шаблона для наших західних партнерів. Вони до цього навіть психологічно не готові. Вони цього бояться як вогню. Ну, але ми хоча б теоретично повинні вже ставити питання і у такий спосіб. Думаю, що все обмежиться, ну, бодай тим, щоб хоча б довести Росію до такого економічного стану, коли вона буде нездатна для відновлення своєї агресивної політики. І це теж буде уже великим кроком вперед. І я думаю, що тут треба міркувати над тими інструментами, які бодай дадуть такий перший проміжний результат. Бо я переконаний в тому, що об'єктивно Росія розпадеться на кілька постросійських держав, але це просто відбудеться трошки пізніше. Так от, я вже з 2014 року кажу, що таким вагомим інструментом має бути антиросійська, антипутінська коаліція. Але на відміну від мене, який тільки каже, от посол Василенко не тільки каже, але й написав блискучий матеріал на цю тему. Я дуже раджу, щоб всі прочитали. Ну, я думаю, що Володимир Андрійович в дискусії розкаже про це особисто, бо це справді от приклад такого, знаєте, глобального, серйозного політичного аналізу і пропозицій, які треба вживати, в тому числі і нашій владі, і нашим партнерам, для того, щоб це перевести в практичну площину. Тому думаю, що цивілізований світ
якщо він не зрозуміє необхідності діяти в даному випадку рішуче, буде змушений через певну кількість років повернутися до тієї ж самої проблеми, яку ми маємо сьогодні. Тільки вона вже буде стосуватися не лише України, а і Заходу в цілому. Тому я дуже сподіваюся, що наші західні партнери зроблять дуже серйозні висновки з того всього, що відбувається, і будуть дивитися не собі під ноги зараз, як багато хто робить, а дивитися трошечки вперед, розуміти, що попереду дуже важкі часи, і що саме сьогодні треба приймати дуже серйозні політичні рішення. Інакше ворог буде приймати їх за нас. Дякую. Добре. Володимир Станіславович, Я дякую. вклався. Так, абсолютно. 12 хвилин. Так. Дякуємо за ваш такий, як завжди, оптимістичний, глобальний контекст цієї нашої великої проблеми. І будемо мати надію, що ваш прогностичний аналіз він дійсно збудеться, тому що таких оптимістичних сценаріїв нам дуже бракує сьогодні. Так, Андрій Павлович, я вас також хочу запросити. Дякую. До слова, будь ласка. Прошу. Все ж таки, я би хотів почати з того, що дійсно отримання нових зразків озброєння військової техніки, боєприпасів наразі є критичним фактором нашої перемоги, яка неодмінно настане. Але є велика кількість проблем, які ми бачимо вже як наслідки, але я хотів би трохи заторкнути деякі з них, які я просто знаю, чому вони відбуваються і яким чином вони відбуваються. Займаюся цим питанням практично весь час цієї нової фази війни. Зустрічався там з величезною кількістю людей, які або приймають рішення, або мають відношення до прийняття рішення. Деякий час перебував там у них з візитами там і так далі. І в принципі, ну думаю, що більш-менш ситуацію можу розкрити, наскільки це взагалі можливо. Значить, ну, по-перше, є логістичне питання, є питання політичне. Почну з логістичного, тому що воно відносно простіше. Дійсно, надходження техніки – це складний процес, її треба знайти, її треба винайти, там, почистити, підготувати до транспортування і так далі. Тому, ну, плюс доставити, плюс там, доставити вже по Україні і так далі. Тому у нас є величезний зараз дисбаланс між тим, яка кількість техніки була погоджена на рівні, значить, там міністрів оборони чи там керівників оборонних, ну, військових відомств. А також тієї техніки, яка в нас на даний час знаходиться на полі бою. Вони абсолютно, ну, ці цифри абсолютно різні. І в цьому є одна з частин проблеми, тому що дійсно, якщо ми говоримо про там кількість, яку погодили, то вона особливо після останнього Рамштайну, хоча ми не все офіційно було повідомлено, але вона дуже суттєва. Але в той же самий час ми знаємо, що велика кількість з країн, вони визначаються про, так би мовити, по залишковому принципу. Тобто, оскільки є політичний тиск на них, то вони мають щось робити, от вони, значить, виділяють якусь там кількість. Ця кількість не прив'язана до будь-яких оперативних задумів, до будь-яких там планів і так далі. Це проблема, яку, я знаю, на даний час мають вирішувати, але на даний час це все ще проблема. А звичайно, що техніка є лише частиною спроможностей, воюють спроможності, а не техніка. Спроможності – це і підготовка персоналу, ну, особового складу, і сам особовий склад, і транспортування, і логістика, і інфраструктура, і доктрина застосування, і так далі. Ці всі речі, вони відрізняються від, ну, тобто радянська техніка радянських зразків і закордонних натівських зразків, вони різняться по цих показниках, тому це об'єктивно треба час. Але, ну, дійсно, в деяких питаннях це філософія застосування. Ну, наприклад, той самий вже відомий майже всім громадянам України Хаймарс, значить, в яких всі експерти по Хаймарсам, але ми ж розуміємо, що доктрина застосування Хаймарса і радянських реактивних систем залпового вогню докорінно відрізняється. І це
І це треба враховувати при розумінні часу на доставку і на прийняття рішення про поставку тих чи інших одиниць. Але при цьому ну, в ідеалі це все мало би бути частиною єдиного оперативного задуму. Ми знаємо, що це частково не так, і ми знаємо, що цей процес все ще відбувається. Я дуже сподіваюся, що колись ми побачимо більший прогрес саме через от вирішення цих питань, саме в якому задумі беруть участь наші партнери. Значить, це все логістичне питання. Політичне питання набагато складніше. А політичне питання заключається в тому, що, ну, по-перше, дійсно, я от погоджуюся з Володимиром Станіславовичем, що ми всі, ну, я персонально, як людина, яка дуже багато часу приділяв просуванню НАТО на територію України, вважаю, що НАТО – це одна з найбільших розочарувань, саме штаб-квартира НАТО, події штаб-квартири НАТО. Найбільше розочарування за всі ці місяці з точки зору наших партнерів, тому що вони абсолютно свідомо відділилися від цієї проблеми. Ми буквально вчора чи позавчора вийшло інтерв'ю на «Європейській правді», де заступника генсека НАТО Мірча Джоану, якого ми всі дуже поважаємо, знаємо і так далі, і який заявив, що дійсно НАТО вирішили не брати участь у постачанні летальної зброї, натомість, значить, займається нелетальними питаннями. Я взагалі не розумію, чесно кажучи, такої постановки питання. Чому? Тобто, хто сказав, що, значить, тепер от НАТО не займається летальною і не має займатися? Чому, власно кажучи, координація тим, чим мала би займатися НАТО в цій ситуації, вирішена було, щоб вона цього не робила, і як аргумент приводилося те, що от зато зараз це менш забюрократизовано. Тобто НАТО фактично визнало те, що вони не здатні приймати оперативних рішень в оперативній обстановці, через свої процедури, які, ну, виглядають так, що вони неадекватні викликам. При цьому ми точно знаємо, що НАТО робило військові операції. Операція в Афганістані – це була операція НАТО. І, тобто вони можуть. І, скоріше за все, питання в іншому. Питання в славозвісному терміні ескалація, який вже, чесно кажучи, всіх дістав. А хто займається цим питанням, ми чуємо його постійно зі всіх боків. Визначення цього терміну ніхто не спромігся досі дати, я маю на увазі з наших партнерів. Значить, ескалація – це можна перекласти так, як, значить, загроза потенційного нарощування конфлікту між Росією та Україною, з залученням третіх країн, який вийде з-під контролю, який неможливо спрогнозувати, тому його всі бояться. Значить, оце те, як можна сказати, щодо ескалації. Але це слово використовується при будь-якій нагоді, значить, в тому числі в тому інтерв'ю, про яке я говорив, і в поясненні, чому, значить, там ті чи інші зразки озброєння не передаються і так далі. Ми зараз з центром робимо деякі дослідження цього питання, тому що насправді ескалація ну, я думаю, що в більшій частині випадків, коли його використовують, це міф. Причому цей міф, треба його від нього позбавлятися як можна швидше нашим колегам. А велика кількість аналітиків за кордону, з якими я постійно на зв'язку, вони підтверджують, що вони не бачать можливості Росії нарощувати будь-яку ескалацію конвенційним шляхом, ну тобто з залученням стандартних видів озброєння, які зараз використовуються. У них просто вже немає на це ресурсів. І, ну, щодо оцінки ресурсів Росії, це окреме питання. Я думаю, що тут є кому прокоментувати, але тим не менше деякі індикатори, які ми бачимо, саме з залученням там строковиків, залученням, значить, наспіх підготовлених підрозділів, залученням танків Т-62 і так далі, це воно про щось говорить. Так от, політичні питання залишаються. Тобто багато країн просто тупо боїться Росії, давайте називати речі своїми іменами. Вони не хочуть зав'язуватися в цю історію, а вони не хочуть, щоб їх визнали стороною конфлікту. Ми точно знаємо, що багатьом з посадовців росіяни погрожували, в тому числі особисто, в тому числі фізично, перед війною, що не лізьте в цю історію. А ми точно знаємо, що розповсюджувалися деякі там публічні наративи. Ми знаємо, що, наприклад, поляки дуже пам'ятають, як коли в кінці, перед Другою світовою війною, росіяни зайшли в польські міста і по списках знищували людей. А ці самі списки, як ми знаємо, існували на кожне місто України. Це вже фізично ну, так мовити, доведено, але ця історія, вона наганяє страх на дуже велику кількість, значить, наших східноєвропейських партнерів.
Росія дуже активно роздуває цю історію і так далі. Але ну, нарешті, от зараз ми бачимо деяку позитивну все ж таки динаміку. Тобто вони бачать, що вийти з цієї ситуації там малими втратами, ну, малими витратами неможливо. Тобто історія така, що Росія пішла в повний, значить, відрив від реальності. Росія вже однозначно, ну, йде як країна-терорист. Яке б не було визначення в кожній країні тероризму, це окреме складне питання. Воно дуже нам зараз заважає визнати Росію країною-терористом в кожній нормальній країні, але це треба в будь-якому випадку робити, які б визначення не були, тому що як тільки ми це зробимо, а я впевнений, що це питання часу, то воно зразу зачепить величезну кількість юридичних схем, юридичних структур, які зашиті в кожну законодавство, в приватне право, в контракти і так далі. Тому що, ну, це дійсно окрема тема. Так от, наразі ми бачимо, що все ж таки позбавляються потрохи страхів деякі країни. Наразі ми бачимо, що Америка, організувавши рамштайнський формат, розуміє, що треба координуватися. Координація ця відбувається. Велике було питання, чому НАТО в стороні, але ми, тим не менше, це факт і це політичне рішення. Але навіть як би там НАТО, дійсно НАТО має себе перезнайти, перевинайти в цій ситуації. Ми з цікавістю чекаємо повідомлень по комюніке з нинішнього саміту, але наразі тиск, який відбувається на деякі країни щодо виділення озброєння, він, ну, політичний, а особливо, ну, не публічно політичний, він надзвичайно високий. Тобто велика кількість проукраїнських і просто стратегічно мислячих людей знаходиться в багатьох країнах, в багатьох урядах, в Сполучених Штатах він відбувається кожного дня, в тому числі і місцевим парламентом, тобто там Сенатом, Палатою представників, і аналітичними центрами, і журналістами, і активістами, і так далі. Ми думаємо, що все ж таки, незважаючи на всі проблеми, які ми зараз маємо, катастрофічне невистачання техніки на полі бою, це питання часу. І через якийсь час ми побачимо, що Росія виснажує спроможності, а Україна їх починає нарощувати. Ну, дійсно, в смислі, нарощує. І нарощує, коли ми ці дві траєкторії зустрінуться, ми побачимо перелом, злам. І оцей злам ми чекаємо дуже цієї осени. Якщо він відбудеться, політична підтримка України просто зросте набагато більше, тому що багато країн ще не розуміють, і на цьому я завершу, поки що, велика кількість країн ще не розуміють, чим це має закінчитися. Так званий endgame, або формат перемоги, або формат закінчення є абсолютно невідомим для них. І це проблема, тому що їм важко інвестувати ресурси, ну, це для нас так само проблема, але їм важко інвестувати ресурси в те, що вони не розуміють, який буде кінець. Багато дискусій цього питання постійно, але факт залишається фактом. Наразі це питання без відповіді. Ми думаємо, що коли вони побачать зміну траєкторії, то вони просто, ну, скажімо так, вони змінять, посилять свою політику, тому що всі хочуть бути в історії, яка закінчується успіхом. Індикатори, що це відбудеться, є. Можу пояснити, але вважаю, що це теж факт. Дякую. Дякую, Андрій Павлович, за вашу дуже цікаву таку стратегічну оцінку, я би сказав, ситуації, яка склалася сьогодні у нас. І надалі я хотів би передати слово Валентину Бондарку, який більшою мірою, я думаю, підніме нам технічне питання цієї проблеми. Дякую. Передусім, дякую за можливість виступити, за можливість висловитися. Мене запрошували передусім зосередитися на питаннях військово-технічного співробітництва. Але ситуація така, що ВТС фактично є механізмом політики загальної, тому мушу 2-3 хвилини сказати про передумову політичну. Що зараз дуже сильно впливає на рівень ВТС і на наше майбутнє.
Ну, перше, що Україна вступила в цю війну не готовою. Це всім зрозуміло, да? Україна вступила у війну не переозброєною. Це дратує багатьох партнерів на Заході, що за 8 років Україна не зробила значних кроків для переозброєння. Хоча були класні історії насправді. Наприклад, от команда пана Загороднюка розпочала дуже значний, на мій погляд, проект, дуже серйозний. Це з Британією по ракетним катерам. Це абсолютно цікавий, супер. У 2018 році, попри всі наші недоліки, Україна уклала перший контракт з закупівлі байрактарів. Да? Тобто дещо робилося, але разом з тим відбувалося або часткове, або повне нерозуміння того, що нам потрібно. І деякі люди навіть просто думали про те, щоб залишитися в історії там з певним шлейфом. Ну, наприклад, у такий спосіб був укладений контракт, на мій погляд, з Туреччиною щодо корветів, які нам абсолютно не потрібні, і безперспективно будувати надводний флот зараз абсолютно. Тобто було багато такого нерозуміння. Ну і головне нерозуміння – це була невіра в український оборонний комплекс. Тепер дивіться, насправді не тільки Україна вступила в війну не готовою, вступила в війну не готовою Європа. Повністю, абсолютно не готовою. Заява минулого тижня Бена Воллеса, міністра британського, про те, що не вистачає боєприпасів, заяви попередні Шольца, що треба там робити ревізію Бундесвера і там багато проблем, це свідчення, такі непрямі, але це свідчення, що там неготовність. Звідси випливає, саме звідси випливає вигід, користь Заходу, користь європейського Заходу, окрім Британії, щоб війна ця тривала роками. Я кажу це дуже чітко і відповідально. Наш аналіз базується на заявах і на діях, а не на тому, що там люди кажуть. Я переконаний, що Франція, Німеччина зацікавлені, щоб війна тривала роками, і щоб за рахунок виснаження українців і росіян вони підтягнули свої проблеми. До речі, так само вважають дехто і в адміністрації Байдена. Хочу звернути, що ще в квітні голова об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі, це найвища посада військова в Сполучених Штатах, він в своїй доповіді сказав, що не треба дуже зосереджуватися на Росії, треба робити це обережно, бо наш величезний стратегічний опонент – це Китай. І нам треба стримувати Китай і Росію стримувати лише в контексті стримання Китаю. До речі, буквально вчора Єнс Столтенберг заявив про безпрецедентне зближення Китаю і Росії під час цієї війни. Це означає ще один доказ, що НАТО боїться зараз цього спільного, так би мовити, руху. Тепер ще один нюанс. Коли в Київ заїхали сюди керівники, ну, не кажу президентський десант, да, бо президент Франції, канцлер Німеччини там і так далі, Драгі, да, прем'єр Італії, коли вони заїхали, то вони насправді навіть не усвідомлювали того, як вони ображали Україну. Дивіться, заява Шольца. Давайте заклик зробимо Путіну, щоб він відкликав війська і сядемо з ним за стіл перемовин. Що це означає? Це означає лише одне, що Шольц навіть не усвідомлює, що режимом Путіна потрібно кінчати. Він готовий з ним працювати далі. Ось про що йдеться. Те ж саме сказав і Макрон. Макрон визнав, що вибачте, але всередині західного світу ми домовились, що ми штурмові літаки і танки вам давати не будемо, да? Тому що ми боїмося, щоб це не було використано на території Росії. Тому ми бачимо обмежений характер. Я не випадково кажу про це, бо мої пропозиції будуть пов'язані виходити саме з цього. Ну і з цього випливає ще один момент загальний. Загальна слабкість НАТО. Насправді, ну я не буду вдаватися в свої роздуми, але Трамп, недолугий політик, залишив НАТО фактично без традиційного американського лідерства і таким, який став найбільш слабким за часів 49-го року, з моменту його утворення. І слабкість НАТО фактично є тим фактором, що нас переозброюють дзеркально. Що таке, в моєму розумінні, переозброєння дзеркальне? Це нам дають рівно ті озброєння,
щоб Україна не впала, так би мовити. Да? Рівно ті, щоб ми могли протистояти саме таким озброєнням, які є в Росії. Так, я погоджую, що РСЗВ там НАСАМС або перепрошую, Хаймарс, да. РСЗВ Хаймарс більш потужна система, ніж радянські системи. Я визнаю це, і звісно, що це так. Але давайте подивимось, коли нам це надали. З березня, з початку березня, українська офіційний Київ просив про системи ППО, це я якраз обмовився по Фрейду, да? просив про системи ППО НАСАМ. Це американо-норвезька система, ну і американський аналог СЛАМРААМ, да? який може діяти від 20 до 40 кілометрів відстань, виходячи з вибору боєприпасів. І що ми бачимо? Ми бачимо лише вчора, адміністрація Байдена офіційно підтвердила, що нам їх нададуть таке, але питання, коли нададуть? Наприкінці липня? Тобто ми зараз, і ця допомога, яка оголошена, пакет допомоги, він передбачає, було заявлено, у серпні Україна отримує, наприклад, ті ж там 12 безпілотних авіаційних комплексів, там додаткові РСЗВ і так далі. Про що йдеться? Йдеться про штучне стримання контрнаступу. Фактично, за таких умов ми липень взагалі втрачаємо. В питаннях контрнаступу не можна буде робити в липні контрнаступу, і можна буде лише готуватися. Тепер дивіться, що робить Росія. Росія зараз окопується, буквально знову-таки вчорашня інформація, окопується де найбільше? Наприклад, біля Запорізької атомної станції. Це ядерний тероризм. Кременчук – це свідомий тероризм Росії. Тому і це відбувається на тлі того, щоб залякати. Тепер переходжу, власне, до військово-технічного співробітництва. Що нам потрібно зрозуміти? Якщо дійсно політичний фактор Рамштайну буде грати негативну роль, а негативна роль в чому полягає? Що єдиний момент Рамштайну буде позитивним, якщо всі учасники, абсолютно всі, домовляться, що режим Путіна треба ліквідувати. Ось це єдина умова. Без ліквідації режиму Путіна нічого не буде. Пам'ятаємо, що сказав генерал Бен Ходжес? Дуже розумна людина, дуже прозорлива. Він сказав, якщо зараз дати Путіну передишку на 2-3 роки, то він прийде з іншою війною. І вибачте, вже зараз, якщо Україна впаде, а це я знову-таки кажу, якщо Україна впаде до кордонів Німеччини і Франції, Росія дійде за тиждень-місяць. От повірте мені, не воювала Центральна-Східна Європа, немає таких генералів, як у нас. І не зможе вона протистояти, не зможе. Єдина країна, яка переозброювалася адекватно, це Польща, єдина. Ну, але знову-таки без досвіду. І там знову-таки маргінальні поставки. Да? Ну, в 18-му році уклала контракт Петріот, лише в 22-му завершується. Танки Абрамс уклала контракт, лише в 22-му мають іти танки. Да? Тобто там тільки йде ще все. І там ще треба їм вакуумний період років 4-5, щоб бути готовими до такої війни. Але якщо Захід думає, що за рахунок України він протримається і підготується до війни з Росією, то я побоююся, що це буде дуже хибна думка. Тому що Росія ж також, і якщо от я чув думку, що дотиснути Путіна технологічно, це мрія насправді Байдена. Пам'ятаємо 3 травня, коли він відвідав Lockheed Martin, він вперше чітко сказав, що головна наша мета – не дати технології Росії. Не вийде. Ще, здається, в 2014 чи в 2015 році було запроваджено санкції, про це приклад, проти Алмаз-Антей, який виробляє засоби ППО. І що, зробили? Нічого не зробили. Так, Росія технологічно деградує за деякими напрямками. Втратила там школу військово-транспортної авіації, вже її немає і не буде взагалі. Не може зробити безпілотник стратегічний охотник, це такий фейк, такий собі. Не може зробити Су-57, це також фейк. Ну, танк Армата, я взагалі нічого про це не кажу. Не може навіть ланцет зробити, це дрон-кілер, який в Україні є, до речі. Україна може 1000 дронів-кілерів зробити за рік. Гром робить приватне підприємство. Тільки треба взяти, щоб військові сказали, ми 300 закупимо до такого числа, а ще 700 до такого. І директор підприємства каже, мені грошей не треба, я візьму кредит і я зроблю все.
час мені підказує, да? Ні? Самостійно, да, самостійно, абсолютно. Тепер дивіться, що ми маємо. Ми маємо Хаймарс американський, а ми маємо майже такий аналог РСЗВ Вільха-М. Вільха-М, Хаймарс б'є на 80 кілометрів 6 ракетами, Вільха-М б'є 12 ракетами на 110 кілометрів. Це співставна річ з російським Торнадо С там і так далі. Тобто це співставна робота. Але її навіть не прийняли на озброєння, хоча Арабські Емірати її вже замовили. Далі, ну, Джавелін, відомо, всім відомо, що українські Корсар і Стугна, да, вони, можливо, на півпокоління відстають, можливо. Але якщо Корсарам збивають 2 вертольоти, 2 гелікоптери одним пострілом, то це про щось каже. Це, до речі, і про Вишкіл каже, про те, що ми казали. Далі, ОТРК. Так, ми чекаємо зараз, як на мантру кажемо, що дайте нам під Хаймарс ОТРК, яке буде на 300 кілометрів бити. До речі, 24 числа, я не знаю, що це, чи це такий хитрий фейк, чи, можливо, тут є людина, яка добре знає, там, з питання з ОТРК, може нам підкаже, але 24 числа з'явилася інформація від командування «Південь», що начебто наш ОТРК «Грім» збив під Одесою там ракети, які йшли на Одесу. Я не знаю, чи наскільки можна довіряти цьому, але, ну, принаймні, в 21-му році міністр оборони Андрій Таран сказав, що ми закуповуємо дивізіон ОТРК «Сапсан», бо він готовий на 80%. Ну, не буду. Далі, крилата ракета «Нептун». «Нептун» може бути морського базування, зараз є. На жаль, просив командувач 3 дивізіони, на жаль, лише 1 замовили. Якщо б у нас було хоча б, умовно кажучи, ну, ми пам'ятаємо, 196 ракет, спільний залп російського Чорноморського флоту, без урахування авіаційних комплексів Су-24М. Якщо ми зробимо спільний залп хоча б 300 ракет, то, ну, повірте мені, Чорноморський флот буде сидіти там і просто мовчати. А це можливо зробити. Наступний варіант – це, ну, ракета «Нептун» може бути і базування наземного, і це дуже легко зробити наземне базування. Далі, 500 кілометрів – не проблема. Броярі кажуть, зробимо 500 кілометрів – не проблема. Літаки ми ніколи не виробляли. Ну, але ми зараз в дуже потужній кооперації з Туреччиною. Буквально минулого тижня була інформація про те, що турецький безпілотник «Акінчі», який має, до речі, крилату ракету з дальністю бою 200 кілометрів, цей безпілотник з українським двигуном від Івченко Прогрес бере участь у міжнародних там навчаннях, маневрах. Да? Так що це значить? Ще інший варіант. В 23-му році Туреччина має підняти в повітря перший безпілотний літак. Я гадаю, що це так і відбудеться. Якщо і нам експерти, насправді, які вивчають різні питання, і НАБЛУ, зокрема, відомий вам, напевно, Агіль Рустамзаде, він, звісно, що він лобіює там свій напрям, але він каже, співставте закупівлю, наприклад, Grey Eagle американських і співставте закупівлю Акінчі турецьких безпілотників. І що ви отримаєте? Ми отримаємо якраз ту ситуацію, яка нам потрібна. За невеличкі гроші отримати потужну зброю. Ну, про ЗРК не буду вже казати. Є проекти ЗРК, які з 16-го року захищені 3 аванпроекти «Кабелуч» і на 10 кілометрів, на 30-40 і на 100 кілометрів. Гадаю, що ті роботи, які робить Коростельов, і там на 80% серійні комплектуючі, він може це зробити швидко і за більш дешеві гроші. Тепер, чому я казав про слабкість, чому я казав, власне кажучи, про слабкість НАТО, про те, що ми можемо вийти на війну роками, саме про те, що саме країни Центральної і Східної Європи дуже, ну і Балтії, дуже добре усвідомлюють ось цю небезпеку реальну, яка існує. І якщо там Шольц і Макрон гадають, що дойде Путін до кордону і вони там далі домовляться і продовжать свій бізнес, то
Гадаю, що в Празі і в інших столицях, в Варшаві, там думають зовсім по-іншому. Тому я вважаю, що оскільки рівень довіри під час цієї війни суттєво зріс, ми можемо. І ще один фактор – це те, що багато підприємств українських атаковані, і багато підприємств, ну, деякі є і знищені повністю. Да? Тому для нас було б надзвичайно важливо оперативно домовитися про запуск серійних виробництв тих озброєнь, які я сказав: РСЗВ, крилата ракета, ОТРК, безпілотник український, який кращий, ніж Байрактар, Сокіл-300, він може оперувати навіть за умов хмарності і так далі. Є ракетні технології, є розробки електромагнітної зброї в Україні, є серйозні розробки радіоелектронної боротьби. Є навіть те, що я сказав, безпілотники-кілери, які не коштовні. Їх, якщо зробити 1000 одиниць, то це і буде москітна стратегія, бо 1000 ударів по 40 кілометрів філігранно. Безпілотник, який підлітає і вертикально вбиває навіть біля будинку, вбиває танк або щось інше, це потужна зброя, якщо вона використовується масово. І якщо вона дешева, вона реально дешева. І навіть є напрацювання в наземних роботах. Тобто у нас є ці технології. Ми маємо, державна політика має полягати в тому, щоб швидко, паралельно із отриманням озброєнь з Заходу, швидко налагодити новітні оці виробництва. Якщо ми це зможемо зробити, то ми зможемо зустріти Путіна краще, ніж у листопаді 2022 року. Якщо затягнув, то перепрошую. Дякую за увагу. Дякую, пане Валентине, за надзвичайно цікаву доповідь. Дійсно, для багатьох з нас це є справжнім відкриттям, особливо в плані можливостей нашого військово-промислового комплексу, військового виробництва, тому що в суспільстві була така думка, що у нас вже цей комплекс зник і мало що може зробити. Виявляється, що перспективи є дуже вражаючі, наскільки зрозумілими з вашої доповіді. Друге, що я хотів би зауважити, що сьогодні мало хто говорить про те, що ви тільки що сказали, про те, що НАТО, виявляється, не було готове до оборони Східного флангу, свого Східного флангу. Та концепція стримування, вона не передбачала, власне, глибоко ешелонованої оборони на Східному фланзі НАТО. І з Володимиром Станіславовичем декілька років ми, в принципі, планували конференцію вашого центру по тому, що ж з Східним флангом НАТО, наскільки він готовий до цих загроз воєнних з боку Росії. Ну, це Ми ще зробимо. наші партнери з НАТО сказали, не треба наскільки. От, і тут дійсно велика проблема, тому що за ці роки НАТО з оборонного союзу, можливо, ви мене поправите, з оборонного союзу перетворилось в таку політико-безпеково-гуманітарну організацію. Так, коли переважна більшість навчань була присвячена миротворчим, гуманітарним операціям, так і так далі. І навіть в Афганістані та ж ISAF це не була фактично бойова операція, це була peacebuilding operation. От, і друга причина, мені здається, що, формалізуючи з вами, можливо, пане Валентине, що не було, в принципі, розширення НАТО як такого в оборонному сенсі. Це було політичне розширення, коли країни подавали заявку, їх приймали, але це не було воєнне розширення. Не будувалась воєнна інфраструктура, воєнні бази на Східному фланзі НАТО. І виявляється, що тепер не НАТО обороняє Україну, а Україна обороняє Східний фланг НАТО. І не будучи членом Альянсу, навіть не зараз в Мадриді навіть перспективи такої Україні не дають. І це дуже дивна ситуація, яку ми власне, сьогодні з вами спостерігаємо. Тому відповідно, я думаю, що ваша сентенція була дуже цікавою і важливою, але на відміну від штаб-квартири НАТО, це дійсно дуже добре усвідомили наші сусіди. Перш за все, країни Балтії, країни
такі країни, як Польща, як Словацька Республіка. Так і навіть за 2 роки десь до початку цієї війни було дослідження Rand Corporation, які американські аналітики сказали, так НАТО не готова. Тому що якщо подивитись по співвідношенню сил, тому що там були розміщені в Польщі і в країнах Балтії тільки сили негайного реагування для стримування Росії в рамках концепції стримування. А Путін і розраховував, що там сили не передбачаються натівських, тому були у них плани захоплення і Сувалок, коридору цього, і захоплення країн Балтії, і Польщі, і так далі. Я думаю, що сьогодні вони не зняті з порядку денного. Інша справа, що Україна всі ці сили практично відтягнула на себе. І тепер, як я скажу, вона обороняє східний фланг НАТО. Але не всі країни. Я хотів би перш за все надати слово пану Матушу Корба. Словаччина одна із перших відгукнулась, незважаючи на стримання НАТО, вона відгукнулась надання нам допомоги всім тим, чим вона могла це зробити. Пане Матуш, я прошу вас до слова. Добрий день, шановні пані та панове. Щиро дякую організаторам сьогоднішнього заходу за запрошення. Мені дуже приємно бути присутнім. І хочу сказати кілька слів і про словацько-українські відносини, і також про нашу військову допомогу. Мені здається, що Словаччина та Україна, вони традиційно партнерські і країни, які багато років, останніх 30 років розвивали співробітництво і політичне, і економічне, також енергетичне, прикордонне співробітництво. І, що найважливіше, Україна та Словаччина добрі сусіди. Тому з 2014 року ми принципово підтримували незалежність України та її територіальну цілісність в міжнародно признаних кордонах. І після окупації Криму та вторгнення Російської Федерації на Донбас у 2014 року Словаччина завжди підтримувала Україну і в рамках двосторонніх відносин, і також на міжнародних форумах. Коли у лютому цього року розпочалася військова, неспровокована військова агресія Російської Федерації, розпочалося вторгнення, Словаччина, політичне керівництво нашої держави зрозуміло, що закінчився час слів і потрібно діяти. Тому в рамках внутрішньополітичної дискусії був сформований консенсус і президента, і прем'єр-міністра та цілого уряду, який сформований на базі коаліції 4 політичних партій, і також, звісно, голови парламенту. І цей консенсус полягав на політичної, а також військової підтримці України. Ми за останні 4 місяці підтримали Україну військовою допомогою обсягом 153 мільйонів євро. Якщо це перерахувати на душу населення, Словаччина є в трійці перших країн, які військово підтримують Україну. Також ця сума 153 мільйонів євро, вона представляє потужну частину словацького оборонного бюджету на 2022 рік. І це означає, що Братислава дуже добре розуміє, що Збройні сили України, вони захищають не тільки свою країну, а також нашу. Якщо йдеться про конкретні приклади допомоги, майже половина з цієї суми це була доставка системи протиповітряної оборони С-300. І Словаччина була першою країною, яка такі системи відправила в Україну.
Ми також допомагаємо амуніцією, топливом, військовим матеріалом. Остання допомога це було 5 гвинтокрилів Ми-17 і також ракети в системі ГРАД. Також продовжується співробітництво комерційних словацьких та українських суб'єктів і розпочалися ремонти та модернізація української броньованої техніки в словацьких підприємствах. І також був підписаний контракт о доставці словацьких самоходних гаубиць Зузана-2 в Україну. І також йде підготовка екіпажів. Може, остання така ремарка. Зараз також в Словаччині йде, продовжується дискусія у доставці танків Т-72, яких у Словаччині зараз 30, але вона залежить від перемовин з Німеччиною. І на даний момент ці перемовини ще не закінчилися, і це питання залишається відкритим. Але ми сподіваємося, що ця допомога буде продовжуватися, тому що є політичний інтерес Словаччини, є політичний інтерес країн Північно-Атлантичного альянсу. Тоді я хочу сказати і побажати, що Україна, я впевнений, що Україна витримає і все буде добре. Дякую. Дякую, пане Матуш, за вашу доповідь і за вашу допомогу. Я би сказав, відважну допомогу вашої країни, вашого народу і вашого уряду. Так, за те, що ви маєте таку відвагу, на відміну від Німеччини, хоча Словаччина не Німеччина, звісно, і не Франція по своїм можливостям, але ви продемонстрували дійсно відданість нашій дружбі і добросусідству, за що ми, звісно, безмежно вдячні вашій країні. Ну, а зараз я хотів би передати слово Олегу Володимировичу Жданову. Так, він дуже відома людина в Україні, як ви знаєте. Я вважаю його самим фаховим воєнним експертом. Так, людина, яка має великий досвід військової служби в сухопутних військах, в штабах і так далі, і прекрасний аналітик. Будь ласка, Олег. Все, включився. Вітаю всіх. Ну, давайте почнемо з того, що, ви знаєте, я так зараз сидів, слухав і згадував круглий стіл, на який ви мене запрошували 3 роки тому. Да? Мій спіч, він актуален сьогодні. Тоді, коли я сказав про НАТО, про модель Збройних сил, хочу нагадати основні тези того спічу. Я в основу поклав те, що ми не відповіли собі на головне питання. До речі, і війна нас не змусила. Вона змусила нас прийняти одне стратегічне рішення, точніше, вона його прийняла за нас. Ми 8 років вагалися, що нам робити, залишатися на старих зразках радянського озброєння, щось робити самим або перейти на західні зразки озброєння. Війна поставила остаточну крапку. Без західних зразків озброєння у нас немає джерел постачання інших зразків озброєння. От. І спіч був побудований на тому, що ми не відповіли собі на головне питання, і досі, до речі, які виклики нам стоять перед нашою країною і яку модель Збройних сил України ми повинні мати сьогодні. От яку модель? В якому складі? В якої чисельності? В якому технологічному укладі повинні бути ці Збройні сили для того, щоб відповідати викликам, стоячим перед країною? Досі відповіді на це питання немає. На сьогоднішній день дійсно ми не готові були, і дуже було прикро, що російський військово-промисловий комплекс, воєнно-промисловий комплекс, він вмирав під тиском санкцій. Хочу вам така цікава інформація, що на 1 січня 2022 року в Російській Федерації були закриті всі основні воєнні програми. Всі, остаточно. Причому у всіх галузях.
От. На сьогоднішній день фактично він ВПК Росії знаходиться в стані стагнації і фактично не може нічого виробляти. Навіть за наказом президента Путіна російського Уралвагонзавод, основний танкозборочний завод, після аналізу вони сказали, що до кінця року вони можуть зібрати і випустити 35 танків. Модифікації Т-72Б3 – це остання модифікація, мабуть, з яких запасів. Україна, країна, яка має в другій в Радянському Союзі по потужності військово-промисловий комплекс, і єдиний вид озброєння, який ми не можемо виробляти на сьогоднішній день, ну до початку війни не могли виробляти самостійно, це у нас була відсутня технологія виробництва артилерійських стволів. Ви знаєте, у нас був дуже такий прикрий досвід, це міномет «Молот» 120-мм, який вбив і поранив наших бійців більше, ніж ворогів. Так сталося. І були спроби Сумського науково-виробничого об'єднання виробляти стволи для танків, гладкоствольні, але це було в лабораторних условіях. Решту ми можемо виробляти самі. Ми 4-та країна в світі, яка має повний цикл виробництва ракетного озброєння. 4-та в світі. Сполучені Штати, Росія, Україна, Франція. Ну, зараз 5-та вже додавалася Китай. Він теж зробив власний цикл виробництва. Тобі ж ми могли виробляти будь-яку зброю в будь-якій кількості, але ви пам'ятаєте, я навіть не буду нагадувати, ви пам'ятаєте щорічну історію з держоборонзамовленням. Кожен рік в листопаді місяці ми починали там дивитися і пускати сльозу над виконанням держоборонзамовлення або над його змістом. Тому от така от ситуація склалася на початок війни. Сьогодні ми дійсно воюємо тільки за рахунок на 100%, ну фактично на 100%, немножко перебільшую, за рахунок постачання зброї. Ми, до речі, є така Російська Федерація зіткнулася з такою проблемою, вони ніяк не можуть розбомбити наші склади. Вони постійно там б'ють то по Львову, то по Івано-Франківську, то ще десь. Вони не можуть зрозуміти, що у нас немає логістики. У нас логістика побудована таким чином, що ми воюємо з коліс. Все, що заходить в Україну, воно ніде не зберігається ні на яких складах. От. І тому, на жаль, ми ведемо таку, ну, я скажу, не все так погано. Ми можемо на сьогоднішній день Збройні Сили України можуть вести оборонну операцію. Оборонну операцію, що ми на сьогоднішній день і намагаємося виконувати. Що стосується допомоги, то тут є особливість. Особливість полягає в тому, що жодна країна вам не віддасть власне озброєння, поки вона не буде розуміти, чим його замінити. Це повинні бути або гроші для власного держоборонзамовлення на поповнення цих зразків озброєння, або це повинно бути чиїсь гарантії на постачання цих видів озброєння. Це те, що ми сьогодні спостерігаємо в Рамштаймі. І, до речі, сам Рамштайм – це от домовленість, хто, що і в якої кількості надасть Україні, і хто буде гарантувати поповнення цих запасів озброєння. Основний наш майбутній, я так сподіваюся, постачальник озброєння в програмі Ленд-Ліз, він зараз, Сполучені Штати Америки, вони зараз намагаються запустити військово-промисловий комплекс для того, щоб розпочати виробництво тих зразків озброєння, які вони будуть постачати нам. Поки що ми воюємо за грантову допомогу, грантову, нагадую, це те, що страни погоджуються нам надати, і ця грантова допомога забезпечується сумою в $40 мільярдів, які в травні місяці були виділені Сполученими Штатами для постачання озброєння в Україну. Тобто на сьогоднішній день ми повністю залежні від західної допомоги, ми ведемо оборонну операцію, з намаганням, ну, хоча б досягнути якихось успіхів і довести Заходу, що нам варто допомогти, і що ми варті, і що ми спроможні вирішувати питання, в тому числі і контрнаступальних дій. Що стосується
системи захисту, колективної системи захисту, то на сьогоднішній день я так бачу, і тоді я казав про НАТО, пам'ятаєте, що сподіватися на те, що нас приймуть НАТО сьогодні, завтра чи післязавтра, не варто. Не варто саме тому, що Україна опинилася в тому стані, що ми єдина країна, яка сьогодні спроможна воювати з Російською Федерацією. І тільки в цьому сенсі НАТО нас не візьме в члени. Чому? Тому що там діє принцип один за всіх, всі за одного. Ви знаєте цей принцип. Хоча НАТО, я погоджуюсь в тому, що НАТО на сьогоднішній день це суто політична організація, а менш всього військова. До речі, остання раптова воєнна операція НАТО відбулася в Югославії. Оце була остання операція, коли НАТО підняло війська по тривозі, і Білл Клінтон віддав наказ, і американські війська тоді увійшли в Югославію. Але вони ту війну по ітогу програли. Поки вони громили дві армії, які в Югославії, Російська Федерація створила умови і появилось Косово. Проблема номер один, прецедент, до речі, який Росія намагалася натягнути на окремі райони Донецької і Луганської області вже в 2014 році. Тому НАТО більш на сьогоднішній день політична організація. Протиріччя, які там всередині НАТО на сьогоднішній день визрівають, незважаючи на те, що там начебто і з Туреччиною все погодили, і вже знаєте, да, буде оголошено про надання статусу кандидатів в Швеції, Фінляндії. Але протиріччя там тут настільки великі, що сподіватися, що вони протримуються, епоха глобалізму закінчується. І на сьогоднішній день майбутнє за регіональними союзами. І оці регіональні союзи будуть з'ясовувати стосунки між собою. Ви подивіться вчорашнє засідання Радбезу ООН. Це взагалі не засідання, це просто балачки. Поговорили і ніякого результату. Хоча в статуті є інструмент наказати країну терориста чи країну-агресора. ООН не спроможна. НАТО на сьогоднішній день дійсно не спроможна. І завдяки зусиллям тоді очільниці Латвії Далі Грибаускайте, вона хоч трохи захистила страни Балтії. Яким чином? Вони поставили в Латвії стоїть авіаційне крило НАТО на сьогоднішній день, ударне. В Литві стоїть танковий батальйон Бундесферу вздовж кордону. І в Естонії стоїть механізований мотопіхотний батальйон армії Сполучених Штатів. Таким чином вони начебто гарантували країнам Балтії їх безпеку, що якщо російські війська втрутяться, то вони вступлять в бій ось цими з Німеччиною, безпосередньо з Німеччиною, зі Сполученими Штатами, Литвою та Естонією. І також до них повинна приєднатися НАТО згідно своїх бойових планів. Тому тут треба почати з головного. Треба поставити собі мету, потім мета обрете якісь контури і з'явиться дата, і тоді мета перетвориться на ціль. І до цієї цілі треба йти. Системи колективної безпеки в регіоні Центральна Європа. І отак треба ставити питання. Далі треба вирішити питання, ми будемо що робити? Розвивати власний військово-промисловий комплекс, який сьогодні спроможний зробити все, що завгодно. Будь-який вид озброєння. Чи ми будемо кооперуватися з нашими регіональними партнерами, чи допустимо кооперуватися, чи закуповувати зброю на відкритому ринку міжнародних озброєнь? Це ніхто не забороняє, у нас ніяких санкцій і ембарго не існує відносно країни Україна. І тоді, відповівши на ці питання, треба будувати те, що ми собі окреслимо в наших планах. І хочу, до речі, про ГРІМ, комплекс ГРІМ. Давайте зразу роз'яснимо, щоб не розходилася хибна інформація. Справа у тому, що оперативно-тактичний комплекс ГРІМ – це аналог Іскандеру, російського комплексу «Ескандер». Тобі ж це ракетний комплекс, який вражає наземні цілі. У нього ракета класу «Земля-Земля». Він не може боротися з повітряними цілями. Тому така інформація дуже суперечлива,
не варто її розповсюджувати. Це перше. По-друге, комплекс «Грім» на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, знаходиться в ескізному проєкті. Ескізний проєкт – це паперовий проєкт або електронний сьогодні. Ми виробили комплекс «Гром» на замову іноземного замовника і передали той комплекс, який їхав на Хрещатику, пам'ятаєте, пускова установка. Так от вона знаходиться у права власника, який оплатив розробку і забрав права власності разом з цим комплексом. У нас на сьогодні є власні розробки «Грім-2» і «Сапсан». Є ще розробка «Борисфен». Такі комплекси, але вони, ще раз нагадую, вони в ескізному проєкті. Просто скопіювати «Гром» і виробити ми не можемо, тому що будуть проти нас застосовані санкції в плані порушення права власника. Тому це просто уточнення по ракетному комплексу. Він не може боротися. І залишаються наші Збройні сили. Давайте опустимося на землю і пару тез я скажу про Збройні Сили України. На сьогоднішній день ми фактично розтягнули, у нас біля 700 тисяч відмобілізованих, це всі структури, це не Збройні Сили такої чисельності, це всі структури, Національна гвардія, інші силові структури. І ми змушені утримувати війська від Волині до Одеси, до Бессарабії. От всі майже 3 тисячі, навіть більше кілометрів кордону, на жаль, ми повинні утримувати. Найбільша щільність, ви розумієте, десь від Харкова до Херсону, це 1100 десь кілометрів приблизно. Там ми утримуємо найбільшу частину найбільш боєздатних підрозділів і з'єднань Збройних сил України, а решта ми утримуємо там в позиційних районах або в резервах. Чому? Тому що, ви знаєте ситуацію, да, Білорусія загрожує і таке інше. Тепер більше ми не можемо сьогодні. Резерв країни десь приблизно ми можемо, в МОБ резерв країни може складати до 2 мільйонів осіб. Але ми не призиваємо більше. Чому? Тому що у нас немає зброї. Ми можемо їх призвати, але вони будуть сидіти в палатках на полігоні і фактично, крім автомати ми теж не зможемо дати, тому що місто Солідар ми фактично втратили. Вивести звідти запаси стрілецької зброї, я думаю, що вже неможливо на сьогоднішній день. І ми в очікуванні оцих постачань. Сьогодні країни-партнери надають нам зброю за грант, за власною допомогою, під гарантії, я так розумію, Сполучених Штатів, скоріш за все. А Сполучені Штати готують свій військово-промисловий комплекс для виробництва зброї і постачання цієї зброї нам. Як зразок, згадайте завод «Джавелін», який відвідував Джо Байден в Сполучених Штатах, і завод пішов працювати на повну потужність. Тому «Джавеліни» у нас буде навіть виробництво 2022 року. І тому програма так затягується. І все потрохи, сповзає аж до осені. Але я не думаю, що на сьогоднішній день, Росія сьогодні намагається вести затяжну, перевести, точніше, війну в площину затяжної війни. Але вона сьогодні сама зіткнулася з неспроможністю вести затяжну війну. Тому дійсно я погоджуюсь з тезою, що стара Європа в обличчі Франції, Німеччини і Італії, вони не розуміють світа, в якому перемогла Україна. Вони розуміють світ, в якому існує Росія. І дійсно по старим лекалам вони думають, що вони домовляться з Путіним і буде все майже так же, як було до початку війни. Тому, вони трохи зацікавлені в тому, щоб війна затягнулася, щоб Україна, якщо і вийшла з цієї війни, вийшла не самою сильною державою в Європі, а якщо ми перемагаємо, саме такий парадокс виникає на європейському континенті, що тоді треба порівнювати вже Україну з НАТО, хто сильніший. Оце лякає стару Європу. Але не Східну Європу, яка відчула на собі реальну присутність радянських військ протягом більше 50 років. Я, до речі, сам 5 років в Німеччині був в складі групи радянських військ.
От і я знаю відношення німців, східних німців до радянської армії. Ми спілкувалися і відчували це все на собі. Тому вони нам так більше всіх допомагають. І в форматі Рамштайну, якщо ви подивитесь, там всього-навсього 50 країн присутніх, а більше 20 країн тільки ті, які нам реально постачають зброю. Решта присутня і фактично робить такий дипломатичний крок, демонструючи, в якому таборі вони все ж таки знаходяться. В таборі, який підтримує Росію, чи в таборі, який підтримує цивілізований світ, або, будемо так казати, колективний захід на чолі зі Сполученими Штатами. І тому така от процедура розтягнута. І в чому проблема? Проблема в тому, що Російська Федерація, це про затяжну війну, Російська Федерація сьогодні столкнулася з тою проблемою, що техніка і озброєння, яку вони мають на довгостроковому зберіганні, не дожила до наступної війни. Тобі ж те, що вони почали знімати зі зберігання, 28,5 тисяч танків сьогодні знаходяться на зберіганні в Російській Федерації. Коли вони почали знімати ці танки зі зберігання, за 40 років цей танк перетворився на залізну коробку. Він потребує, як мінімум, капітального ремонту, заміни всіх рідин, всіх резинотехнічних, гумотехнічних виробів, для того, щоб він став бойовою одиницею. Тому Росія зараз збирає ОДКБ. Я так розумію, головне питання буде, хто якої зброї може надати. Ми знаємо, що Білорусь зараз надає зброю і боєприпаси Російській Федерації. Наскільки їх там вистачить запасів, невідомо. Там дуже невеликий запас. І дійсно вони деградують в плані якості озброєння. До речі, танки Т-62, які вони поставили в Україну, це не ті, які зняли зі зберігання. Я уточню, справа в тому, що в 2005 році Російська Федерація проводила масштабну програму модернізації танку Т-62 до версії М. І постачала їх в африканські країни, в тому числі і в Лівію, і в тому числі і в Сирію. І оця партія, що прийшла, 35 машин, це, скоріш за все, та, яка була модернізована на період початку війни. Решту вони поки що зі зберігання не знімали. Тому у них на затяжну війну Росія не спроможна. Стосовно військово-промислового комплексу, я вам сказав, програми всі згорнуті, озброєння новітнього не вистачає. Можу ще такий приклад привести. В 19-му році Путін відвідував Вороніж, базу стратегічних бомбардувальників, зараз я дивлюся, стратегічних бомбардувальників, і віддав наказ відновити виробництво Ту-160 «Білий Либідь». Стратегічний бомбардировщик, єдиний в світі надзвуковий бомбардувальник. Що зробило підприємство? Вони потрусили там, поскребли по сусеках і знайшли в ангарах фюзеляж Ту-160. Фюзеляж 70-х років. Бистро його зібрали і видали його як Ту-160М. Модернізований. І сказали, що це перша машина, а далі буде серія. І закрили завод. Завод сьогодні не працює. Це, щоб ви розуміли, у нас ситуація трошки ліпша в тому сенсі, що ми отримуємо більш сучасне озброєння, більш технологічне озброєння, яке нам дає перевагу перше, в точності, друге, в дальності і третє, в якості застосування. Приклад вам, ситуація навколо Северодонецька, її вдалося втримати тільки за рахунок західної зразків артилерії. Незважаючи на 20-кратну перевагу, ми змогли втримати паритет і утримувати 6 тижнів, утримувати місто Северодонецьк. Тепер у нас друга серія, місто Лисичанськ. Ми будемо утримувати. Рішення прийнято, буде оборонна операція стосовно утримання міста Лисичанськ. Тому і чим більше його приходить, цього озброєння, тим більше у нас можливості в плані досягання паритету зі Збройними силами Російської Федерації. Коли об'єми постачання зброї набудуть промислових і будуть обчислюватися там
сотнями одиниць, тоді да, у нас ми можемо говорити про перевагу і про формування. Від фактично, дивіться, для того, щоб почати контрнаступальну операцію, нам треба сформувати новітню армію. Новітню, я підкреслюю. Ми беремо бригаду, повністю її пересаджуємо на західні зразки озброєння, навчаємо на цих зразках озброєння. Фактично отримуємо новітню армію, яка повинна воювати на більш сучасних зразках озброєння раз, і друге повинна застосовувати 100% застосовувати нові методики ведення бойових дій. От така ситуація на сьогоднішній день у нас і на фронті, і на воєнно-політичній обстановці навколо України. Тому наше головне завдання дотриматися, дійсно дочекатися, дотриматися до постачань зброї в таких обсягах. До речі, я двома руками за те, що зброя потрібна вчора, не сьогодні, навіть не зараз, а вчора потрібна. Але я скажу, що Рамштайн-3 трошки відкрив очі, і я хочу звернути вашу увагу на доповідь генерала Міллі, американського генерала, очільника председателя комітету штабів. В його доповіді цифри були дуже такі оптимістичні. 327 танків ми отримали, 300 бойових машин піхоти ми отримали, 260 зразків ствольної артилерії ми отримали. Це на момент проведення цього засідання в рамках конференції Рамштайн-3. Тобі ж озброєння йде, просто воно розтягнуто в часі, і тому ми з вами бачимо, що і починається постачання от з таких об'ємів, як сьогодні прийшли Хаймерси. 4 Хаймерса прийшло, 4 ще в дорозі, 3 нам МЛРС М270 обіцяє Великобританія найближчим часом, і 3 нам пообіцяла Німеччина, але я думаю, що Німеччина знову ж таки зробить все, щоб... До речі, вони вже знайшли привід. З'ясувалося, що німецький МЛРС не має таблиць стрільби в комп'ютері пускової установки, немає даних таблиці стрільби для застосування боєприпасів, які вироблені в Великобританії. В НАТО існують стандарти, і, допустимо, Хаймерс він один, пускова єдина, а вона може застосовувати боєприпаси, які вироблені в різних країнах НАТО. Так от, треба взяти флешку з цією таблицями стрільби, вставити в комп'ютер і залити її, але німці сказали, що вони будуть писати адаптовну програму, і заливання цієї флешки може закінчитися не раніше листопада-грудня місяця. Тобто до кінця року вони нам передадуть ці пускові. Це так, як діє стара Європа. До речі, Франція діє приблизно так же, але трошки Макрон виявився більш дипломатичним, ніж Олаф Шольц, в тому сенсі, що коли ми починаємо критикувати Макрона за його позицію, політичну позицію, що він робить? Він одразу стає і каже: ми даємо вам батарею «Цезар». І ми радісні кажемо: ой, добре, все. І забуваємо про критику і позицію Франції, політичну позицію Франції. Ось така приблизна ситуація на даний час, те, що хотів до вас довести. Дякуємо, Олег Володимирович, за ваші, як завжди, блискучі стратегічні оцінки, такий системний огляд стратегічний. Ну, а що хочеться сказати, якби на вашу доповідь, що давайте згадаємо, стара Європа, що по-іншому вела себе перед Другою світовою війною. Ні, вони вмовили підписати, віддали судити і вмовили підписати пакт Молотова-Ріббентропа. От і все. А чому ми дивуємось тепер? Історія повторюється. За скільки днів Франція лягла тут? За тиждень. За 1 місяць. За 1 місяць. 1 місяць. Добре. Ну і у нас, як я вже вам обіцяв, з такими стратегічними висновками, ми маємо надію, що Микола Вікторович виступить. Це ж відомий на всю країну і за кордоном директор воєнних програм Центру Разумкова. Так, його оцінки такі по військовому дуже конкретні, але надзвичайно глибокі. Прошу, Микола Вікторович. По-перше, я хочу висказати всім попереднім виступаючим
велике фе за те, що вони казали все те, або більшість того, що я хотів сказати. Тому я почну, мабуть, з окремих таких ремарок або відповіді на ті питання, які вже піднімалися. Ну, по-перше, от на питання Григорія Миколаївича, куди поділися ті запаси, які нам дісталися у спадок від Радянського Союзу. Ну, давайте згадаємо, що, в принципі, на території України дислокувався другий ешелон наступальної групировки Радянського Союзу, а після розпаду Радянського Союзу сюди ж були переміщені ще ті озброєння, які були і в Польщі, і в Германії, тобто ще озброєння з першого ешелону. Тобто, ну, така махіна, вона, в принципі, Україні була не потрібна. Це по-перше. По-друге, насправді було важко казати, а що ж насправді було потрібно. Я пам'ятаю, я тоді працював в Центральному научно-дослідному інституті Міністерства оборони, які точилися тоді полки обговорення стосовно і якою має бути артилерія, який має бути флот. Тоді пропонувалося аж мати океанський флот, щоб не дивувати вас. Тобто, ну, плани були, ну, дуже великі, але дуже необґрунтовані. Але все це, на те, щоб все це утримувати, потрібні були гроші, яких не було. І тоді було прийнято політичне рішення, ну, частину цих озброєнь продати, просто продати, і наповнити запасний фонд бюджету. Нагадаю, що десь до 2009 року з цього запасного фонду бюджету фінансувалося аж до 30% потреб Збройних сил України. Але коли були відкриті такі офіційні, скажімо так, ворота для того, щоб для продажу озброєнь, тут же почала працювати корупція, почала працювати збройна мафія. Якщо от, ну, постарше, хто тут є, я думаю, пам'ятає, то, скажімо так, не то оборудку, а ті, скажімо так, сварки, які точилися в парламенті стосовно того, що до 95-го року, ну, не Збройні сили, а взагалі Україна продала на експорт до 360 мільйонів доларів зброї. Куди, кому, нікому не відомо. Тобто зникли просто. Ви питаєте, куди поділися? От туди і поділися. І от я повністю підтримую, скажімо так, пропозицію Олега Жданова, що потрібно починати з того, щоб визначити облік тих Збройних сил, які ми хочемо мати. Достатньо нам для того, щоб забезпечити власну безпеку. І після цього вже починати все інше. Технології побудови цих Збройних сил. А що для цього потрібно? А яке партнерство для цього потрібно? А який потрібен ВПК? А скільки лічного составу? І таке подібне. По-друге, ну, дуже, скажімо так, багато насправді дорікань на адресу НАТО, те, що ми не отримали від нього потрібної нам допомоги. Я б тут хотів би виступити дещо захисником НАТО. Чому? Ну, тому що Альянс, в принципі, може допомогти Україні спільними діями. Ніякої зброї у НАТО немає. Спільна дія – це виступити на боці України у війні. Оцього НАТО боїться. От до цього він не готовий. Тобто багато справедливих нарікань. Відсутність оперативних процедур.
відсутність єдності у прийнятті рішень, відсутність, скажімо так, розуміння, що потрібна превентивність в діях. Так. І з цим погоджується саме НАТО. І це ми побачимо в новій стратегічній концепції, оці зміни. Але коли ми говоримо, що ми не отримали від НАТО зброї, то я хочу вам нагадати, що всі процедури експорту зброї регулюються в Європі не НАТО, а Євросоюзом. НАТО нічого не регулює. Він координує, може координувати між країнами-членами НАТО закупки озброєнь для власних національних збройних сил. Все. Весь експорт зброї регулюється спільною позицією, я не пам'ятаю номер, про експорт продукції військового та подвійного використання. Це та спільна позиція, яка прийшла на заміну кодексу поведінки про експорт стосовно експорту озброєнь. Отак він, кажуть, називався. Тому, мабуть, справа то не в НАТО. Тут же казали, а що, ООН спрацювало? Ні. ЄС також не спрацював. Так може проблема в іншому? Можливо, проблема в тому, що усіх оцих, скажімо так, архітектурах або структурах безпеки немає політичної волі, яка залежить від ерозії мозгів оцих політиків, які от зараз опинилися на керівних позиціях. І, можливо, з цим треба щось робити. І війна в Україні, так, вона сколихнула ці всі процеси, сколихнула народна дипломатія у тих країнах, і НАТО, і ЄС, в інших країнах, яка почала оцих керівників, ну, скажімо так, підбурювати на більш, скажімо так, справедливі, або більш, скажімо так, рішення, які відповідають здоровому глузду, а не реал-політик. Бо реал-політик без моралі – це злочин, просто злочин. Це грабунок. На декілька питань, які от піднімав пан Грицько стосовно Росії. Ну, у кого ще, скажімо так, залишилися якісь, скажімо так, ну, ілюзії стосовно Росії, або не вистачає аргументів для того, щоб сформувати, скажімо, остаточний її облік, я вам рекомендую почитати результати ювілейної 30-ї асамблеї Ради військової, зовнішньої і оборонної політики Росії. Це відомий експертний центр, майданчик, на якому збираються, скажімо так, відомі інтелектуали, і російські, і іноземні, де, ну, скажімо, висловлюються такі найбільш перспективні думки. Так от, я от дуже уважно прочитав усі виступи і кажу вам, що так, да, була критика навіть на адресу Путіна була критика, ну, мірою дозволено, звичайно. Але всі сходилися на одному. Імперські амбіції справедливі. України це ніщо. Ми маємо перемогти, ми маємо перебудувати мир під себе. От в цьому вони єдині. Тобто ілюзій немає жодних. Що таке Росія? Інша справа, що як до цього має ставитися весь решта, скажімо, світу. Чи погоджується вона з такою позицією Росії? Чи згодна вона на таку нормальність? За нормальність Путін вважає те, що він має право вимагати від будь-кого, скажімо, виконання своїх забаганок. Оце його нормальність. Те, що він може сам трактувати міжнародне право. Оце його нормальність. Я досі, наприклад, не розумію, чому в ООН
ну, прийнята, скажімо, така згода на те, що от 27 стаття не усуває право вето для країн, які є стороною конфлікту. Бо я задавав питання багатьом експертам, просто от не міжнародникам, не дипломатам. От прочитайте цю статтю і скажіть, кого вона стосується. Всі казали, всіх членів Радбезу. Ні. Там же написано як, що рішення приймається, скажімо так, 9 членами плюс 5 постійних членів, запитає. Причому? І оце причому воно стосується всіх попередніх, а не лише не постійних членів. Тобто, якщо просто так і читати, то так. А те, що вже говорить, що це не стосується права вето, так це наратив Китаю, це наратив Сполучених Штатів, це наратив Росії, яким невигідно просто, щоб це читалося по-іншому. Тобто, ну, це таке. Я не дипломат, перепрошую. Інше питання. А як ставитися до, скажімо так, ну, я ще наприкінці цього торкнуся, як ставитися до Росії майбутнього? Чи має бути Росія на мапі світу? І це справді питання, бо воно потім стосується питання, що ж для України є перемога. І якщо, ну, були такі думки, що Росія має розпастися, має бути розділена на інші якісь національні утворення, то питання, а Китаю не достанеться, то от, скажімо так, Сибір, Далекий Сход. Так, це наша правильно, історична територія. Так от тепер, а чи погодяться Сполучені Штати на те, що за рахунок придбання от тих сирійових придатків і повного контролю над східним узбережжям Тихого океану Китай отримує зовсім інші геополітичні позиції. Тобто навряд чи. І тому навряд чи Сполучені Штати будуть підтримувати ідею повного розпаду Росії. І з цим треба рахуватися. Але я розумію інше, що насправді, скажімо так, от на цей процес, на майбутнє Росії, вирішальний вплив все ж таки, ну, будуть, скажімо так, визначати внутрішні процеси. Внутрішні процеси, які от зараз складаються, в тому числі під тиском санкцій, які накладені на Росію. І от саме вони мають перебудувати, ну і показати нам, якою ж буде ця Росія. Те, що, ну, те, що часто говорять, що ну, в Росію, включити Росію в майбутню архітектуру системи безпеки. Ну, то уявіть собі, що акулу пропонують включити в систему безпеки прибережних пляжів. Ну, як так? Ну, про що ми говоримо? Ну, це... І насправді так, я погоджуюся з тим, що дипломатія – це насправді другий фронт. Другий фронт і головним переговорником – це не мої слова, це слова багатьох експертів, багатьох дипломатів, політиків, що головним переговором тут виступають Збройні Сили. А головним інструментом у цих переговорів є зброя. І це саме тому от наша сьогодні зустріч присвячена цьому. Але тут треба розуміти те, що, скажімо так, Запад нам створив дуже вигідні для нас умови, Рамштайн, але це технології. І в кожному ланцюжку цих мереж постачання, в кожному, скажімо так,
в кожній ланочці от, цих технологічних цепочок має бути присутня дипломатія. Має бути робота з урядами, має бути робота з компаніями, має бути присутня народна дипломатія. Навіть для того, щоб умовляти окремі уряди відмовитися від своїх контрактів на користь України. І таке також буває. Але тут ми зустрічаємо ще і спротив Росії, тому що вона це ж сама робить. І ще одне, що от ця допомога, рішучість, послідовність надання Україні такої допомоги, вона залежить від того, наскільки послідовно, наскільки рішучими є наші цілі. Якщо ми говоримо, що, ну, окей, ми зупиняємося на лінії 24 лютого, а далі переговори, то вибачайте, нам дадуть зброї рівно стільки, скільки потрібно нам, щоб дійти до цієї лінії. Все. Оце називається або зеркальне озброєння, або я її називаю регульована перемога. Ми цього бажаємо? Мабуть, ні. І цьому от я так пропоную взагалі-то нашим фахівцям з Офісу Президента і окремим експертам, ну, більш, скажімо так, прискіпливо ставитися до цих заяв. А що ж є перемога для України? Яким чином ми маємо вимагати цієї перемоги? Яким чином ми маємо вимагати допомоги здобути цієї перемоги для нас? Микола Дякую. Вікторович, ви поставили нам тему наступного нашого круглого столу, за що ми вам дуже вдячні. Добре, і не тільки, з кавою. І так, наш час добігає кінця. Уже я вам дякую за терпіння. Але я перед цим обіцяв шановному Володимиру Андрійовичу Василенко декілька хвилин на його. Декілька хвилин на його. Так? Так, сідайте, може, замість мене. Якщо... Не ризикну замість. Добре, і після цього ще ремарки наші доповідачі, і потім запитання. Так, просимо вас. Дякую за запрошення і за можливість висловитися. Дуже цікава сьогодні у нас дискусія, дуже багато я почув цікавих і нових для мене фактів, висновки. Я, в принципі, згоден з переважною більшістю висновків, які тут були висловлені. А я хотів би наголосити на кількох моментах. Перше, ми говоримо, що от Захід там неправильно Росію оцінює і, значить, робить всякі реверанси і не розуміє самої природи Росії і так далі. Но нам треба на себе подивитись. У нас в нашій нормативній базі, в міжнародних угодах ми вважали Росію стратегічним партнером. І вже тоді, коли Росія здійснила акт агресії проти України, Міністерство закордонних справ із шкіри лізло з тим, щоб не денонсувати договір, де Росія вважалася стратегічним партнером. Так що ми хочемо? І тепер, якщо ми говоримо, що ми там немає єдиної позиції у вищого керівництва воєнно-політичного, коли і як повинна закінчуватись війна, то ясно, це буде експлуатуватися і будуть за нас ухвалюватись рішення або з посиланням на позицію там нашого президента, чи уряду, чи міністра закордонних справ, з тим, щоб формулу завершення війни була не на користь України, а знов-таки на користь Росії. Це перший момент. Другий момент. Ну, ми можемо критикувати НАТО і ООН, якщо ви хочете. Так тоді
Справа в тому, що міжнародні організації, незалежно від того, це НАТО, ООН, ЄС і так далі, це структури, які діють за волею держав-членів. І рішення приймаються не в Брюсселі, вони приймаються в столицях. І тому над завданням української дипломатії працювати в столицях насамперед. І з тим, щоб рішення, які ухвалюються в столицях, вони трансформувалися в рішення організацій так, як нам це вигідно. Просто так критикувати НАТО – це абсолютно невдячна справа. ООН. Всі кричать, ООН не здатна і так далі. А чому ООН не здатна? Та тому що Росія блокує роботу ООН. І тобто вісти критики і діти виспівувати не проти ООН, а проти Росії. Росія – це абсолютно зло. Держава, яка нехтує будь-якими правилами цивілізованої поведінки. То ця держава саме для того, щоб ООН зафункціонувала, необхідно знищити Росію. От короткий висновок. І тепер ще одне. Питання, знов-таки, Україна має займати чітку позицію, будувати свою внутрішню і зовнішню політику відповідно до цієї позиції. В грудні 2016 року в українському парламенті відбулося парламентське слухання. В рекомендаціях парламентських слухань були записані наступні. Російська владна еліта, підтримана більшістю російського населення, вважає Україну своїм екзистенційним ворогом. Остаточна мета української політики Росії є тотальне знищення України, української незалежної держави, взагалі України як геополітичного явища. Саме з цього треба, виходячи з цього, треба будувати внутрішню зовнішню політику. Що наш уряд керувався цією постановою. Він не керувався і зараз не керується. Поки у нас не буде чіткої політичної лінії, стратегії чіткої щодо Росії, як нашого головного ворога, який намагається нас знищити, ми не досягнемо нормального результату. З цього треба виходити. Коли ми говоримо про проблеми постачання зброї, там, застосування санкцій, то ми повинні дивитись на всі ці проблеми в широкому геополітичному контексті. І в світлі того факту, що Росія веде тепер війну на виснаження і знищення України, тотальне знищення України. І єдина рада цьому – це знищення Росії як держави, яка нехтує всім, чим тільки можна нехтувати. Нема жодного положення Римського статуту, в яких йдеться про воєнні злочини, які би не порушила Росія. Тому це не тільки щодо України. Знову таки, Росія після розпаду Радянського Союзу, Росія акт агресії, будемо так, вчинила проти Молдови, оскільки вона залишила там свої збройні сили на території Молдови. Потім було дві чеченські війни, потім була війна проти Грузії, нарешті проти України. Світ мовчав. В Чечні відбувалося геноцидне знищення чеченського народу. Жила Україна. І от ми маємо результат. Ми повинні зробити висновок. І тепер, коли ми говоримо про Рамштайн, да, це дуже позитивний фактор розвитку ситуації, яка працює на користь України.
в практичному плані Рамштайн поклав або це форма існування антипутінської коаліції. Але цю де-факто існуючу антипутінську коаліцію необхідно остаточно оформити і визначити насамперед мету цієї антипутінської коаліції. Три елементи цієї мети. Перше, надання Україні беззастережної зброї. При тому, знов-таки, тут говорили про дзеркальне надання зброї. А чому, коли Росія знищує інфраструктуру нашої цивільної інфраструктури і всяку взагалі, чому ми не можемо ту зброю, яку нам надають, використовувати проти воєнних об'єктів, які знаходяться на території Росії? Оце було б дзеркально. А так це не дзеркальне надання зброї. Це надання зброї, яке стримує Україну, обмежує її можливості захисту. Знову таки, в світлі положення Будапештського меморандуму і того факту, що Росія сьогодні веде війну агресивну проти України і погрожує застосуванням ядерної зброї, ми маємо право вимагати від західних союзників надання нам ядерної зброї як засобу стримування можливості російської агресії з застосуванням ядерної зброї. І так треба ставити питання. Ми повинні по вищій планці ставити питання захисту нашої безпеки. Друга мета – це санкції. Значить, мета коаліції – це санкції. Да, санкції застосовуються, але які надання озброєння, такі застосування санкцій використовуються дозовано. І знов таки мета цього дозування, вже це говорилось, про те, щоб десь втримати якусь рівновагу, щоб задовольнити і інтереси Заходу України, і інтереси Росії. То не буде такого, не може бути півперемоги на півмиру. Тому Захід мав би давно застосувати дуже потужні санкції, які б вже призвели давно до краху, принаймні економічного Росії як держави. І третя мета коаліції повинна бути притягнення Росії до відповідальності, до міжнародної правової відповідальності за ті акти агресії, не тільки проти України, за ті акти агресії, ті воєнні злочини, які Росія вчинила протягом всіх 30 років, в тому числі і в Сирії, там, і в Чечні і так далі. Тоді і формули відповідальності за акти агресії, вони передбачають обмежений суверенітет до держави-агресора. І це спирається на практику. І ці форми обмеженого суверенітету, вони включають покарання злочинців, і обмеження озброєнь, і позбавлення там частини території і так далі. Якщо б над завданням української дипломатії має бути зусилля спрямовані на створення остаточного оформлення з чітким визначенням цілей антипутінської коаліції. Тільки тоді ми можемо сподіватися на успіх. Якщо знову-таки буде укладено мир, компромісний мир в лапках, який влаштовуватиме Росію, то ми неминуче будемо мати через кілька років війну. І вже з набагато серйознішими наслідками. Дякую за увагу. Так, Володимир Андрійович, вашому виступу треба поаплодувати по великому рахунку, тому що ви фактично відповіли на тему нашого круглого столу і окреслили цілу дорожню карту, яку б треба представити президенту
А ви мене чути звук? Інформацію речима, які нам допоможуть краще розуміти ситуацію і діяти далі. Але повертаючись до моєї улюбленої теми, а ви знаєте, що це Російська Федерація, то скажу вам, що після того, як днями, ну от пан Микола розказував там про засідання яйцеголових товаришів в Москві, от, а я скажу вам про фразу, яку сказав днями не якийсь там, знаєте, чоловік з підворотні, з руського маршу і так далі, а цілий академік, директор Ермітажу, товариш П'янковський. І він сказав, що, я майже цитую, що да, ми імперці, да, ми імперіалісти. Ну, тільки не сказав, що захватчики. І якщо це вже говорить академік, директор Ермітажу, то це вирок для цієї країни. І я знову повертаюся до того, що якщо на Заході цього не хочуть зрозуміти, то ми будемо мати, те, що казав зараз Володимир Андрійович, ще один варіант, тільки значно в гіршому вигляді. Тому, попри те, що ми так само і собі повинні посипати голову попелом, тому що дуже часто робили дурниці, і це треба визнавати офіційно, але ми просто не співмірні в своїх можливостях. Тобто те, що може зробити Україна, це одне, те, що може зробити колективний Захід, це інше. І я думаю, що так чи інакше стратегічне рішення повинні прийняти ми разом. Ми, Україна, як країна, яка демонструє те, що вона може оборонятися і ставити на місце навіть такого озвірілого сусіда, і НАТО, яке може дати перспективу. Тому я і вважаю, що на цій комбінації і поєднанні зусиль України і колективного Заходу ми і можемо мати оцю стратегію розвитку на найближче десятиліття, щонайменше. Дякую. Дякую. Андрій Павлович, у вас є? Декілька хвилин. Так, ну багато. Тут що я хотів сказати? Знаєте, війни починаються по доктринах і за підходами минулих, тому що всі готуються до тих війн, які вже були. Потім виявляється десь, що воно все не працює, починають все по ходу переробляти, а після їх закінчення або протягом, значить, вчені пишуть нові доктрини, нові підходи, і це знову не працює в наступних. От зараз виходить саме так, тому що і коли наші, значить, закордонні там, ну, союзники планували, як вони нам будуть допомагати, то вони, звичайно, спочатку вважали, на Заході, до речі, дуже розвинута саме наука про дані, і більша частина їх аналітиків розвідувальних, вони всі базуються на даних. Тобто вони взяли дані, порівняли бойовий потенціал України і Росії, сказали, що у нас нема шансів, дали нам 72 години. От, і помилилися. Так само вони колись помилилися в Афганістані. Якщо ви відкриєте ком'юніке минулого саміту НАТО, рівно рік тому, і відкриєте статтю про оцінку ситуації в Афганістані, то там все гаразд, все буде супер, все взагалі все в них вийшло. Значить, демократія перемогла, і Збройні сили Афганістану, значить, будуть переможні, ніколи не будуть переможені. За 2 місяці Афганістану вже не було. Можете відкрити цей ком'юніке, досі є на сайті НАТО. Так от, вони дійсно не розуміли ситуації багато в чому, це визнається всіми. А потім, значить, була ціла концепція підтримки доктрини стратегії малих груп, для чого нам передавалася техніка саме така невелика, тобто всі розуміли, що сюди зайде Російська Федерація, значить, окупує Україну, Україна буде відважно оборонятися через саме рух опору і так далі. І коли вже побачили реальну ситуацію, то почали переглядати все.
Але я просто хочу нагадати, що це деякий час тому стінгери це були зброя, яку не хотіли постачати саме це через загрозу ескалації. Багато інших одиниць озброєння, які сьогодні ми вже бачимо регулярно, не хотіли постачати саме через загрозу ескалації. Нам я буду дуже коротко. Нам головне не треба робити головну помилку. Це вважати, що за нас там мають все вирішити. А за нас там можуть все вирішити, але можуть вирішити неправильно. Все буде переглядатися після цієї війни. Переглядатися концепція колективної безпеки, переглядатися доктрини застосування, розглядатися, чому авіація пішла фактично з, так би мовити, основної засобу вогневого ураження і все перемістилося на РСЗО та артилерію. Розглядатися там питання і руху опору, і питання різних інших доктрин, маневреної війни, позиційної війни, все що завгодно. Розглядатися будуть питання, чому невеликі засоби ураження можуть вразити великі дорогостоячі платформи, і чи варто їх розвивати взагалі тоді. Будуть переглянута ідея москітної стратегії, тому що дійсно засоби ураження на невеликих платформах, скоріше за все, більш конкурентно здатні, ніж великі. І так далі. Тобто величезна кількість всього буде переглянута в результаті цієї війни. Я тільки почав, у мене там список величезний. І це все будуть роботи розумних людей, але потім, коли це вже буде не актуально. А сьогодні це все актуально, тому що ми маємо вигадати майбутнє. Ми в українці. Правильно сказав Тім Снайдер, що моральний лідер світу зараз це Україна, тому що ми воюємо проти абсолютного зла. І тому нам треба пояснювати Заходу, як їм нас підтримувати, і себе самих. І все, що відбувається, з практичної точки зору, це результат переговорів, тиску, в позитивному сенсі, дипломатичної роботи, військово-дипломатичної роботи і так далі. Тому фактично Україна будує своє майбутнє самостійно. В тому числі і на Заході. Оце важливий момент. Нам не треба чекати, що там або нам все не дадуть, або дадуть. Це все питання процесу і це питання нашої ініціативи і волі. Дякую. Дякуємо. Ще бажаючи є, пане Валентине? Я дуже коротко. Абсолютно погоджуюсь, що ми завжди готуємося до війни, яка вже була, до минулої війни, але ця війна – такий парадокс собі, тому що ця війна виявилася війною якраз минулою війною. Тобто це зараз лінійна, звичайна війна, в яку нас зараз втягнули. Чому на першому етапі Україна впевнено перемогла? Тому що якраз ці москітні стратегії, про які було сказано, хочу наголосити, це масове використання дешевих технологій, які колись були доступні лише наддержавам, а зараз доступні майже всім. Пам'ятаємо 19-й рік, вересень, коли 10 дронів-кілерів всю нафтопереробну промисловість Саудівської Аравії практично будемо так казати. Тобто, от було так само питання, який зовнішній вигляд майбутньої армії. Насправді, мені здається, що Україна зараз вчить Захід воювати в новій майбутній війні. Нова майбутня війна, вона має уникати, ми вимушені, мені здається, ми були вимушені, пан Олег мене може поправити, бо він краще знає ось що на полі бою, але мені здається, що чому ця битва за Донбас така кривава і лінійна? Нам лінійна не потрібна війна, вона для нас небезпечна більш. Тому що заздалегідь були підготовлені ешелонована оборона, і ми вимушені були прийняти правила гри Росії, яка пішла лінійною війною. А насправді вже на початку війни пророблялося, і я пам'ятаю, ми зустрічалися там близько 15 підприємств високотехнологічних з новим на той час заступником міністра з озброєнь паном генералом Гавриловим. І тоді дуже чітко обговорювали, що саме ці концепція москітних стратегій має застосовуватися, коли невеличкі групи з класним зв'язком, з класними системами розвідки, з класними технологіями високоточного ураження, які уникають прямих зіткнень, вони здійснюють ураження з будь-яких місць. І це робитиме ситуацію, коли не буде лінії фронту, вона буде розмита фактично лінія фронту. А ворог буде виснажуватися так само, як у нас було під час першого етапу. Це те, що хотілося б сказати. Дякую. Так, пане Матич, прошу. Дякую. Так, пролунала згадка про Мюнхенську конференцію 38-го року.
Якщо подивимося на історичні факти, то у вересні 38-го була конференція, Німеччина нарушила свої обов'язки у березні 39-го, і Великобританія та Франція надала гарантії безпеки Польщі, Румунії, Греції. І війна розпочалася у вересні 39-го. Це один рік. Що сталося після 2014-го, або скільки років пройшло після 2014-го. Тому мені кажеться, що, можливо, історикам потрібно реабілітувати і містера Чемберлейна, і месія Даладєра. Ну, у мене всього два питання. По-перше, я продовжую вважати, що НАТО – це єдина безальтернативна, скажімо, гарантія безпеки України. І проблема не в тому, що НАТО поганий, так, але все це ісправимо. Але проблема в тому, що ми залишилися за його рамками. Оце головна проблема. І по-друге, про те, ну, скажімо так, про війну майбутнього. А давайте відповімо собі на такі питання. А з ким Україна буде воювати, якщо ми намагаємося Росію знищити? Давайте так. Дійсно, у нас хочу додати дві речі. Теж перше, дійсно, у нас іде зіткнення двох війн: війна 4-го, війна 3-го покоління. Росія нам нав'язує війну 3-го покоління. Це стандарт Другої світової війни. Да, ми де в яких мірі його приймаємо, тож змушені його приймати. Але скажу так, що Збройні Сили України на сьогоднішній день все ж таки воюють методиками війни 4-го покоління. І основні успіхи, в тому числі і на Донбасі, відбуваються за рахунок війни епізодичної. Війни, там, де ми можемо, ми застосовуємо новітні методики нанесення ураження противнику. І, до речі, це просто дратує і до істерики доводять російських командирів. Вони там не знають, що робити з Збройними силами, тому що вони нас іноді не можуть піймати навіть на полі бою. Але ми наносимо ураження. Стосовно, ще хотів додати стосовно блоку НАТО, і от питання, оце звічне питання, НАТО нам не допомагає. Дивіться, тут є дилема. Дилема полягає в тому, що одна із цілей цієї війни – це вибити Росію з геополітики. Я думаю, що пан Володимир зі мною погодиться. Максимально ослабити Росію, прибрати, щоб вона не впливала на світові процеси. І розірвати, мабуть, ту вісь, яку будує сьогодні Москва, це Берлін, Москва, Пекін. Оце саме головна вісь зла, яку треба розірвати. Її зараз розвивають нашими руками. Чого домагається Путін? Путін домагається розширення війни. Сьогодні наша війна триває в рамках збройного конфлікту між двома державами. Навіть якщо втрутиться там Білорусь, це буде регіональна війна, але не світова. Російська Федерація хоче втягнути НАТО у війну. Для чого? Для того, щоб підняти рівень війни до світової. І тоді уявіть собі, Росія на будь-якій ділянці провокує НАТО на перший постріл в свій бік, оголошує НАТО агресивним блоком і тут же пропонує перемовини для врегулювання цього конфлікту. Але рівень врегулювання, ми в цьому випадку випадаємо взагалі. І рівень врегулювання стає світовий. Світові лідери повинні бути, Путін легітимізує себе, намагається легітимізувати себе через цю війну. Тому навіть не сподівайтеся, що до закінчення війни нам НАТО офіційно буде допомагати, як блок – ні. Тільки прямі партнерські відносини от напряму з будь-якою державою поза рамками НАТО, для того, щоб не підняти рівень цієї війни до рівня світової. Так. Ну, тоді я думаю, що у НАТО нема шансів на перспективу в такому випадку. Да.
Ну, це те, от дивіться, це теж дилема. Ну, давайте вже я завіжу цей Гордіїв вузол. Да? Дивіться, стара Європа хоче позбавитися від впливу Сполучених Штатів на європейському континенті. Це одне завдання, один напрямок. Бачимо, як себе ведуть. Сполучені Штати нашими руками хочуть збити Росію з світового Олімпу, послабити її дуже сильно, але при цьому ми виходимо з війни теж послабленими. І Сполучені Штати на чолі НАТО стають гарантом, продовжують залишатися гарантом системи безпеки на європейському континенті. Росія потрібна в цілому, в тому вигляді, в якому вона є сьогодні. Чому? Тому що повинен бути образ врага, проти якого НАТО буде, від якого, точніше, НАТО буде захищати Російську Федерацію. Ну і тут можна ще додати, тому Штати перші будуть стояти на заваді того, щоб Росія розпалася. І вони сьогодні намагаються режисурувати цю війну, але появляються ще такі країни, як Великобританія, які хочуть зіграти свою гру в плані впливу побудови вісі Лондон-Анкара для того, щоб впливати на процеси євразійського континенту. От такий Гордіїв вузол і такі протиріччя – це тільки вершина айсбергу. Пане Олеже, Дякуємо. але вибачте, США так само не хотіли розпаду Радянського Союзу. І що з цього вийшло? Я погоджуюсь, є об'єктивні, да. Я хочу тільки уточнити, що ми направду ведемо війну з союзною державою Росія, Білорусь. І Білорусь вже давно частиною цієї війни. Так, і Микола Вікторович мене просив 10 секунд, тому що ми маємо шанувати. Я просто час наших- хочу пов'язати, скажімо, сьогодні нашу дискусію з сьогоднішнім заходом, а саме з Мадридським самітом. Якщо ми сьогодні устами України НАТО почує, що воно не хоче бути членом НАТО, то це буде третій і останній раз, коли НАТО порушує питання про членство України в НАТО. Ну і це теж правда. Добрий день, мене звати Едуард Кузьменко, я студент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І дивіться, ми можемо, звісно, дивитися на цей конфлікт у більших рамках, так сказати, із цивілізаційного там підходу, безлічі теорій. Можемо із точки зору геополітики дивитися того самого Маккіндера, чи, наприклад, що наразі на нас, можна сказати, використовують ту саму основні позиції там і доктрини Трумана і так далі. Проте у всіх цих теоріях і про такому підході ми стаємо і чи вважаємося важливим, але все-таки такою фігурою, якою грають на міжнародних відносинах більші і сильніші гравці. Проте, на мою думку, тут важливіше, саме якщо ми з державницької позиції будемо на це дивитися, тут дивитися з точки зору забезпечення наших власних інтересів. І тому, з одного боку, давайте я запропоную... Я вибачаюсь, Ага. ваше запитання, тому що Так, у так, нас так, немає так. на дискусії Добре. вже... Щодо запитання, як на вашу думку, ми зможемо, чи взагалі можливо змінити дану парадигму щодо контрольованої війни з боку Заходу? Чи можливо нам потрібно створювати певну, чи проводити більш активну діяльність з одного боку зорієнтовану на дезорганізацію у ворожих країнах і на забезпечення власних національних інтересів у дружніх чи навіть союзних країнах? Так, дякуємо за запитання. Хто з наших... Я можу Там, будь ласка. сказати, може далі хтось ще. Слушне запитання, тому що дійсно оця от об'єктність, вона вже трохи нам заважає. Те, що ми значить, нами грають, за нас все вирішили, значить, там. І саме страшне в цій ситуації, це те, що так воно і є. Нами намагаються грати і за нас намагаються вирішити. І це питання виключно, як це Карлик сказали, активної життєвої позиції. Тобто нам не треба давати
з собою грати, і не треба давати за себе вирішувати. Бо як тільки ми розслабимося і будемо сприймати себе як об'єкт, то так і буде. І це постійна історія. Тобто багато хто з наших партнерів і друзів мають просто характер такий, що вони за всіх вирішують. Особливо це стосується шановних військових Сполучених Штатів Америки. Їх так культурно готували всі покоління. Тобто вони, коли беруться за щось, вони зразу ж намагаються грати головними. І хто співпрацював коли з американськими генералами, всі про це знають. Багато хто намагається там якимись, значить, іншими концепціями, але дійсно, якщо Україна буде пасивна, і там казати, що за нас все, то воно так і буде. Тому тільки від нас все залежить. Все. Дякую. Буквально одне речення. Щоб стати сильним гравцем, ми маємо позбутися залежності, правильно? То Україна довела всім, що вона вміє воювати, тепер треба довести, що ми вміємо робити зброю. Розробити зброю, у нас є ракетна програма, яка, до речі, 3 тижні тому надана в партії. І зробити тепер цю ракетну програму, виконати, і тоді ми будемо сильними. І все. Дякуємо. Є запитання від Сильним гравцем можна і суб'єктом можна стати тоді, коли у вас є власна стратегія війни, стратегія відбудови, ваше бачення вашого місця в світі, вашого бачення, вашого місця майбутньої архітектури безпеки. От тоді ви суб'єкт. Інакше ні. А по-друге, потрібно на максимумі використовувати ту допомогу, яка у нас є, і вміти встраювати, вбудовувати цю допомогу в вашу стратегію. От і все. Дякую, Микола Вікторович. І останнє запитання у нас з онлайн. так. Маємо запитання. Пан Олександр Овчаренко хотів поставити питання. Просимо. Так, пане Олександр, будь ласка. Доброго дня. Доброго дня. Мене чути, я думаю, так? Чути. Овчаренко Олександр Ілліч. Викладаю курс новітньої історії міжнародних відносин. Уже в цьому році 50 років буде у Черкаському національному університеті, а до цього в інших університетах колишнього Радянського Союзу. По політичних поглядах близький дуже до пана Огризко, а тому я хотів би спрямувати і своє запитання. Ви знаєте, ми про це говоримо, що про сумнозвісну Лігу націй. Я студентам часто про це говорю в своїх, у мене монографії є по міжнародних відносинах, про те, як 14 грудня 1939 року вона виключила Радянський Союз із своїх членів. І це було зроблено більш рішуче. Це дуже погано висвітлювалося в радянській історіографії, тому що, як відомо, вони тоді замовчували це слово про анексію, про агресію проти Фінляндії. Ліга націй з цими питаннями не справлялася, але вона рішуче поступилася. Сьогодні у нас така ж проблема стоїть з Організацією Об'єднаних Націй. Я чув сьогодні по інтернету, я говорю не з України зараз, і тому підключився пізніше до круглого столу. Чув там відповідь приблизу пана Фесенко на це. Вона мені не сподобалась, можна було б відповісти. Пане Олександр, ваше запитання в чому полягає? Тому що, якби ви, Володимире Станіславовичу, поставились до цього як дипломат, відомий, я поважав вас, як і Антона Бутейко в свій час, я пам'ятаю, як поставили до цього питання, його порушити. Це дозволяє статут Ліги націй підняти на Генеральній асамблеї питання про виключення держави-агресора зі своїх лав. За це. Я міг би тут сказати і про інші запитання відносно тих, що доповідачі говорили про політику, мені сподобалась політику Старої Європи, можна навести було б приклади, про знамениті пункти Вільсона, які стосувалися Росії в свій час, про політику Франції. Я, наприклад, у своїх монографіях привожу приклад, що Пане тут, Олександре, ми на наступній. оце питання, я, вибачте, пішов трошки в сторону. Володимире Станіславовичу, будь ласка, на це питання, як би ви поставились до його Дякую. вирішення?
Олександре, ви б'єте в десятку, бо ця тема є надзвичайно актуальною, але я вам відповім дуже коротко. Все питання в політичній волі тих, хто цим опікується. Якщо вона є, все можливо, якщо її немає, то ми будемо реформувати ООН ще 50 років. Дякую. Дякую. Ну, наш круглий стіл вже завершився практично. Що я думаю, ми перш за все маємо подякувати наших шановних доповідачів, що вони знайшли час і представили нам чудові доповіді. І звісно, ми всі дякуємо Генеральну дирекцію з обслуговування іноземних представництв на чолі з її генеральним директором Павлом Олександровичем Кривоносом. Дякуємо Інну Кам'янську за те, що вона нам тут забезпечує технічно всі можливості. Дякуємо перекладачам також, які працюють тут і роблять якісний переклад всіх технічних співробітників. Дякуємо вам за те, що ви підключились до нашої дискусії. Я думаю, ви не пошкодували сьогодні з часом. На мою думку, була достатньо цікава дискусія сьогодні у нас. І до нових зустрічей. А якщо можна, я хотів би всіх доповідачів, щоб ми сфотографувались. Можете нам? Володимир Андрійович, вас і Павло Олександрович. Все ж можете до нас? Так, давайте. Так? Окей. Володимир Андрійович, так приєднуйтесь до нас. Я вам обіцяю. Добре, дякую. Да, давай, в центр сюди. Так, хорошо. Так. А тепер ще Олександр, давайте, ви як керівник, давайте до нас долучайтеся. Давайте. Це буде правильно і Звичайно. Олег Андрійович, це може? Нас. О, да. Давайте посунемося. Там, на районі. Давайте. Увага. Ну, добре, хорошо, так. Всі стали. Все. Ви ж на хвилиночку. Давайте я до вас підійду, бачите, каву вип'ємо, там є де у нас в Новусі. Якщо хочете. Можу вас забрати, відвести до Новуса і потім завести додому. Давай. Все, я вам завтра тут вранці прийду. Добре. Микола Вікторович. Давай, тримай. Дякую. Пане, ще одне невеличке питання. Так, хорошо.